Привіт, народ! І сьогодні у нас знову буде розбір, так би мовити, все, що наговорив президент. Тільки цього разу британському журналісту подивимося, звіримо. Я це роблю для того, щоб ви у нас аналізували. Не робили вигляд аналізу, а от саме аналізували, думали разом зі мною. Ви можете погоджуватися, не погоджуватися, ваше право. Я зі своєї точки зору також висловлю все, що почитаю, вважатиму за потрібне, чесно, тому що я на це все дивлюся як історик, і я як історик не буду виправдовувати лінію партії. Даруйте, я з цим категорично не згідна. Тож, ми починаємо. Пане президенте, дякую за розмову з BBC News. Чи ви взагалі уявляли, коли 2,5 роки тому Росія здійснила повномасштабне вторгнення, що війна досі точитиметься? Якщо чесно, ніхто не передбачав ще у 2014 році, що буде окупація Криму і буде окупація частин нашого Донбасу, скажімо відверто. І після цього був заморожений конфлікт, були Мінські угоди, і після цього повномасштабне вторгнення, точно ніхто не очікував. Повномасштабне вторгнення з тим, що вбивали людей, масові катування, і поховання масові, і розстріли, і велика кількість. Зараз хочу зупинити, тому що, правда, тут він не бреше. Хоча я з того всього дивуюся, якщо чесно. Тобто, може мені як історику легко говорити. Я, якщо чесно, підозрювала, що Росія зробить такий крок, але хто мене тоді слухав? Мене і зараз ніхто особливо не слухає, тому що не хайпово. А тоді тим більше. І оце ж, знову ж таки, неочікувано напала Росія після того, як забрала Крим. От зовсім неочікувано. Взагалі ніхто не чекав, але тут таке, то ми ще, так би мовити, пройдемо курс історії. Зараз не про це, давайте його далі послухаємо. Кількість полонених, такого звірства від сусіда, який завжди казав про дружні стосунки і про історичні поєднані відносини. Да. Тобто Росія робила цілеспрямовану пропаганду, а ми то все споживали і навіть не кривлялися. Хто в результаті у нас вийшов не самий розумний, думаю, самі знаєте. Розклади не на нашу користь. Знову ж таки, я це проговорю для того, щоб ми зробили з цього всього висновки. Не говорили, що ми зробили висновки і все. Ні, ми маємо правда зробити висновки, ми маємо для себе зараз зафіксувати, що Росія веде в тому числі і інформаційну війну. Вона нікуди не ділася з 2014 року, вона насправді почалася задовго до 2014 року. Тобто я слухала Росію, здається, з 2010-го, десь так приблизно, почався в Росії перелам. Тобто задовго до Криму, як такого. Уже тоді Росія накручувала це все діло. Але вона накручувала поступово, знаєте, як варять жабу, класичний приклад. Тобто Росія поступово підіймала градус. Там можна зробити поправку на те, що це ще радянська пропаганда, але я до цього ще дійду. Добре. Такого ніхто не очікував. А потім була інша стадія війни, як синусоїдально, було дуже важко, а потім ми почали деокуповувати територію, а потім знов дуже важко. Тому ніхто не знав і не передбачав, що війна буде довгою. Оце взагалі аналіз був від президента. Тобто спочатку був напад, потім ми почали деокуповувати території. Моя претензія така. Президент взагалі-то стратег. По-хорошому. Робота в нього така бути стратегом. Звісно, що він у нас таким не народився. Я ж це чудово розумію. Але задача президента – це якраз стратегічні ігри. І тут він нам починає розказувати, як звичайний користувач. Тобто, ми там десь деокуповували. Ти чим займався в цей час? Фоткався, як завжди. Добре, я поки що мовчу.
Війна буде складною, що війна буде продовжуватись. Чого навчили вас останні 2 Зрозуміло. Ну, тобто я зараз постараюся його зафіксувати, тому що тут не наш брифінг. Я не встигаю за журналістом. Тобто, зрозуміло питання про український патріотизм. Чого вас навчили? Чого навчили вас останні 2 роки про український патріотизм, про ту гордість, яку українці відчувають щодо своєї нації? Я думаю, українці Да, побачили паузу, важке питання задали президенту прямо друге про український патріотизм. Не хочу спекулювати, але здогадуйтеся, чому це все відбулося. така сама нація, як і британці, як і американці, і інші нації, які вміють згуртуватись в найскладніші. Оце взагалі пішло відірви і викинь. Ну, тобто, як би це сказати, президент намагається продемонструвати себе і країну, але він заходить не з того, так би мовити, рожна. Ну, тобто він починає порівнювати, так би мовити, нас із британцями, притом він розповідає британську історію, до чого тут Україна в науці невідомо, але давайте його послухаємо, щоб я не забігав наперед. Складніші часи своєї історії. Так, як британці згуртувалися у часи Другої світової війни, коли було бомбардування Британії, бомбардування Лондона, було багато різних голосів, які кидались з пропозиціями якось заспокоїти Гітлера, домовитись з нацизмом, піти на шляхи і на обійми з нацистами. Володимир Зеленський не розуміє, що в нас категорично інша ситуація. Ну, тобто, я вважаю, що ми в цій війні, ми, звісно, не британці. І я б, так би мовити, апелювала до більш примітивніших форм. Ну, ті, хто мене слухає, ті знають, що я люблю греко-перські війни. От греко-перські війни – класичний приклад, тому що ми загалом-то класична демократія. Так, ми демократія, які всіляко вставляли палиці в колеса, ну, тобто ми демократія, яка постійно стоїть на милицях, але тим не менше саме українське суспільство, воно демократичне, не дивлячись на те, що Володимир Зеленський намагається зробити з нього тоталітарне суспільство. Ну, тобто, не дивлячись на те, що сам президент сильно йде в контри проти свого народу, вільно чи не вільно, тим не менше, сам український народ має демократичну складову. І хоч би українському народу наші західні партнери мають повірити і якось вболівати за український народ, розуміючи при цьому, що наша українська влада, ну таке, наша українська влада або добре, або нічого про нашу українську владу. Тим не менше, давайте візьмемо для порівняння Росію. Росія – це от прямо архаїчна імперія. Це імперія, яка постійно, так би мовити, не доганяє до світових тенденцій. Ну, тому що коли в Росії з'явився імператор, то, так би мовити, в Європі вже не була потреба в імператорах. Знаєте, вже таким ніхто не балувався, а тут Петро І проснувся, так би мовити. Далі, що у нас з революцією, також не дивлячись на те, що революція плюс-мінус була окреслена загальною тенденцією змін, тим не менше революція в Росії, самі знаєте, до чого призвела. Тобто у нас пішов спад, знову ж таки. І це очікує Росію на майбутнє. Ну, тобто, якщо хтось думає, що Росія підніметься, не підніметься. У Росії занадто багато територій, і Росія в цьому плані вона класична імперія.
І класична імперія, поки ж не розіб'ється на складовій, вона ж не зупиниться. Тому я б порівняла саме з цим. А Володимир Зеленський, так би мовити, ну він же ж, так би мовити, в гостях у британців, не забувайте про це, тобто це саме це інтерв'ю. І він намагається натягнути шкурку на кисіль, це при тому, що журналіст його спитав, а що ти думаєш, чувак, про український патріотизм? А він нічого не думає. Зовсім нічого він не думає про український патріотизм. Добре, слухайте його. І я думаю, що в цей момент, в такі часи, дуже важливо, щоб нація була сильною, тверезою. Це дуже важливо, тверезою і об'єднаною. І саме це показала наша нація, що вона дуже потужна в сучасному світі. Ох, у нього ця потужність. Запхати б йому таку потужну ракету, його потужний задочок і відпустити десь у стратосферу. В світі, який такий жорстокий, можна сказати, цинічний. Хтось скаже цинічний, хтось скаже дуже прагматичний, що Роман. Ти політик! Я до цього ще дійду. Світ прагматичний, ну да, ти сів за дорослий стіл, я тебе вітаю, на 5-му році президентства, вже 6-й пішов намальованого твого президентства, треба ж якось про це подумати, чи ні. Такого, як в книжках старих, які підручники або книжки ми читали в дитинстві, що такого романтизму немає, він є. В важкі часи він є, і він – це патріотизм, і що це не дитинство, і що це дуже дорослий вибір нації. Взагалі ні про що, чесно. Ну, тобто, що це не дитинство, що це дорослий вибір нації, що саме це? Так. Це я поки що тримаю себе в руках. Дорослий вибір людей, які обирають свободу. І тому борються за неї і виборюють її. Я розумію, що це складне питання про вашого ворога. Та мені цікаво, як би ви описали Володимира Путіна? Отут стоп. Отут стоп, бо це мене прямо порвало, це питання. Запам'ятайте, що він його спитав про Володимира Путіна. Відповідь президента. Я не вважаю, що у вбивць є якісь особливості. Це не про талант. Це не про геніїв, яких ми повинні описувати і пам'ятати. Ми говоримо про вбивців. Вони різні, вони є масові вбивства. Демагогія. І це я ще сильно підбираю слова. Тому що був би Володимир Зеленський практикуючим політиком, він би такої фігні не говорив. Я не кажу, що Путін не вбивця, але Путін політик, перш за все. Тобто політик, знаєте, це куди круче всілякого там вбивці. Політики часом розважаються так, як звичайному вбивці навіть не снилося. Якщо чесно. Це не привід для наслідування, але це так, констатація фактів. Ну, тобто, Володимир Путін, він якраз великий прагматик. Це те, на що Володимир Зеленський перед цим нарікав. Що ось світ прагматичний. Тиць! Прокинулися, да? Звісно, що прагматичний. І Володимир Путін дивиться на світ якраз вкрай прагматично. Єдине, що Володимир Путін переоцінює ситуацію, як на мене. Він стабільно переоцінює ситуацію, плюс він зжигає ресурси, давайте скажу такою російською мовою. Він спалює всі свої ресурси. Ресурси своєї країни, ресурси свого народу. Їх і так небагато лишилося. Він їх все одно спалює. Він це робить заради однієї мети.
в яку він вірить, треба сказати. Плюс віра Володимира Путіна – це та ще віра, знаєте. Ну, згадайте його храм, який він там побудував, такий а-ля совєтський, такий православний храм, ну, тобто там взагалі мають всі хреститися 200 раз. Але оце якраз класичний приклад віри Володимира Путіна, віри атеїста. І це також важливо. Це насправді важливий речах впливу на Володимира Путіна. Ну, тобто він при розмові з вами однозначно скаже, що ой, а я не вірю та в одне, та в друге, та в третє. А ви казку Володимиру Путіну не пробували розказати? Тому що якраз оці переконані атеїсти, якраз вони, так би мовити, погано аналізують. Це я вам можу сказати, так би мовити, зі своїх подорожей на російський сегмент Ютубу. Дивіться відео нижче про фашизм, про греко-перські війни, там є російською, і українською, це все, так би мовити, ланцюжки одної цепі, ланцюжки одного ланцюжка. Тим не менше. Моя думка така, тобто попри свій демонстративний атеїзм, насправді Володимир Путін все ж таки вразливий, як і кожні затяті атеїсти. Ну, тому що він ніколи не визнає, але в його логіці є, так би мовити, прогалини. І єдине, що ці прогалини ніхто не помічає практично. Ну, тому що Володимира Путіна, я не знаю, або хтось аналізував і засекретив, ну, наприклад, це я зараз добре думаю про США, а дехто взагалі не намагався, ну, як наші. Ну, тому що, даруйте, характеризувати Володимира Путіна як вбивцю на 5-му році твого правління, ну, це трішки низько плаває Володимир Зеленський. Ну, тобто, це зовсім не політичний аналіз. Ну, він же ж з ним бачився отак, розумієте? Це я Володимира Путіна в житті не бачила. І я вам розказала і про те, що він спалює ресурси, і про те, що він вірить в поставлені цілі. А значить, ви його не переконаєте, так би мовити, відступити від своєї цілі, якщо тільки не будете сугубо строго аргументувати. А в нас погано зі строгою аргументацією. Подякуйте в тому числі Володимиру Зеленському. У нас іде 3-й рік війни. Які західні партнери можуть бути? Ну як, західні партнери також важливі, також вони грають роль, я не маю нічого проти, але залученість західних партнерів прямо пропорційна нашим зусиллям всередині країни. А там же ж обнять і плакать. І хто в цьому винен? Західні партнери? Ну, подумайте ще раз. А він же ж нам це насипає оцю всю демагогію. Тому що, я ж кажу, Путін вбивця. Путін, він, звісно, вбивця, хоча він, я ж кажу, він політик-вбивця, це трішки інша категорія. Він тиран, який піде на будь-які злочини взагалі без жодного сумніву, але тим не менше, запевняю вас, цей тиран вірить в казки. Ви просто не розкажіть йому казку, ви йому припіднесіть казку. Як приклад, можу привести зоряні війни, які проходять конвою через мою історію. Тобто, уявіть собі Сноука, тому що в моїй парадигмі, якщо дивитися на зоряні війни, то якраз Володимир Путін, якраз Сноук. Всі ображаються на лицаря Рена, але лицар Рен, так би мовити, що в зоряних війнах, що в моїй історії, це, звісно, фігура по-своєму гарна і по-своєму, так би мовити, необхідна, але дістати Сноука – головна задача будь-якого джедая. Розумієте? І ця задача досі актуальна. Просто джедай пішов в глибоке підпілля і починає, так би мовити, думати щось
погано проти Сноука і виховувати навколо себе всіх інших джедаїв і джедайок і джедайчиків підряд. А поки в нашому таборі повстанців очолює повстання отаке, оце наше. Добре, я замовкаю, давайте його послухаємо. Є ті, хто емоційні, а є дуже прагматичні. Я би сказав, що він прагматичний вбивця. Тобто він дає накази, він власноруч нічого не виконує. Але це не звільняє його від відповідальності. Це дуже важливо. Да, трішки поряд він стояв, так би мовити, ну, вкрай поганий аналіз. Ну, тобто це явно не аналіз рівня президента. Важливо розуміти. Він дуже любить владу, і це примітивно. It's not too smart. Це не надто розумно. Оце отут взагалі, ну, тобто він дуже любить владу, а ти, блін, Махатма Ганді, прости мене, Господи, да? Взагалі тут ні до чого. Ну, тобто Володимир Зеленський, строго кажучи, Путіна за 5 років президентства так і не вивчив. Громадяни України, користуйтесь моментом, виберіть його знову президентом. Да. Він іще 5 років не зрозуміє, чого він там сидить. І він же ж, не знаючи чого, що хоче, власне, Володимир Путін, він починає його аналізувати як себе. Красота моя, слухаємо далі. Надто розумно. Це дуже, так, знаєте, примітивно чіплятись всім, чим ти можеш. Тут він чіпляється вже ж кількістю закатованих людей в Україні, або до цього це була Чечня, або після Чечні, ви пам'ятаєте, була і Грузія, і в Абхазії, і багато різних конфліктів, і в Сирії вони, і в Африці. Всюди масовані вбивства, катування заради того, щоб триматися у влади. З одного боку, якщо ми кажемо, триматися у влади, це так зрозуміло, це так, ну він не перший, але в сучасному світі. Да. Тобто розумієте, що не зрозумів Володимир Зеленський Володимира Путіна навіть близько, навіть поряд, але подав чудове бачення того, чим він фактично займається. Це особливо незрозуміло. Коли світ вже пройшов такі випробування, пройшов через тиранію, авторитаризм, і то, що світ вже бачив наслідки, що це таке, це світові війни, мільйонні жертв, і можна вже навчитись. Навіть якщо ти хочеш тримати так свою владу, треба навчитись робити це без жертв. І тому я не вважаю, що він дуже розумний. Да, а ти прямо дуже розумний. Ти у нас прямо поки що не дійшов. Володимир Зеленський, як ви знаєте, взагалі-то той ще кадр. Тобто Володимир Зеленський взагалі-то у нас любить саджати всіх, хто йому не подобається. Або йому, або Єрмаку. Ну, тобто сказати, що Володимир Зеленський чимось кардинально відрізняється від Володимира Путіна, ну, я б не сказала, що так вже сильно. Вони поки що відрізняються масштабом. Просто Путін це таке велике здоровецьке ге. Це суспільство, тому що у нас взагалі-то погана поведінка вважається хорошою. І це зараз буде весела історія переналаштування суспільства. Тому що я не вважаю. Він безжалісний. А не дуже розумний і безжалісний – це ще небезпечніше. Тому я вважаю його небезпечним.
Tell me about how you find your relationship with the UK, because Скажіть мені, які у вас відносини з Великою Британією? Тому що у період після повномасштабного вторгнення ви вже мали справу з 4 прем'єр-міністрами. Хіба може такий ступінь змін допомагати? Британія проявила з початку повномасштабного вторгнення таку лідерську позицію. Вона дуже цікава. Британія не могла дозволити собі давати більше, ніж давали Сполучені Штати Америки. Ми не можемо порівнювати, абсолютно зрозуміло. Різна вага через кількість зброї, через економіку. Знову ж таки, він не політик. Він не політик, тому такий коментар з приводу того, а що дала Британія. Він порівнює їх буквально як користувач. Ну, от Штати дали більше, а Британія стільки ж не могла. Ну, Британії там 1, 2, 5, 10. Це все досить таки цікаво. Плюс у Британії за цей час змінилися прем'єри, а в нашому королівстві все стабільно. І взагалі-то там питання було не про те, але Володимир Зеленський знову ж таки, напевно, вважає, що йому всі винні. Я так підозрюю. Можливо, від цього, тут, так би мовити, роги ростуть, те, що називається. Ну, тобто він чомусь вважає, що дати йому певну допомогу, це прямо, так би мовити, щось особливе. Нічого особливого. Тим більше, що дають не йому. Але це таке. Через економіку. Але ось що було. Я вважаю, що ініціатива була в руках Британії. Коли нам потрібно було щось з танковою коаліцією, довго не могли партнери зібрати цю коаліцію з позитивом, прийняти рішення, Британія робила. Рішення по челенджеру. Коли у нас була історія з далекобійною зброєю, я навіть не просив, я в якийсь момент вимагав, тому що нам було дуже складно боротись. Нас вбивають. Да, також один момент. Ну, тобто, знову ж таки, можете згадати того самого Черчилля, і він там розкаже, що і Британії діставалося взагалі-то немало небагато під бомбардувальниками. Ну, тобто Друга світова війна була відчасти навіть гіршою за нашу війну. Тим не менше, Черчилль якось вирулював. І він не вимагав. Він просив, він наполягав. Він замахував, так би мовити, своїми листами всіх, кого тільки міг. Плюс листування зі США було взагалі-то в екстремальних умовах. Там. На початку кораблям було важко курсувати, тому що вони були легкою мішенью для німців. І про це є окрема історія Другої світової війни. Вона мені цікава, хоча я не можу переказувати так, як це переказують класичні, так би мовити, історики. Тим не менше, він почав вимагати. Знову ж таки, він не розуміє, як працює політика. Про це йому, до речі, натякали поляки, що Володимир Зеленський так себе веде, що він може, так би мовити, хапаючись за допомогу, він може потопити рятувальника. Пам'ятаєте цю історію? І Володимир Зеленський висновків не зробив. Тобто він, правда, думає, що це от прямо щось нормальне. Також варто зауважити те, що суха політика конструктивна, вона дещо відрізняється від нашого звичайного діалогу, що сильно, так би мовити, грає не на руку Володимиру Зеленському, тому що все, що у нас нормально в нашому нормальному житті, в політиці відбувається трішки не так. І знову ж таки Володимир Зеленський досі цього не зрозумів. Ну, тому що вимагати, наприклад, може Трамп, будучи президентом. Ви пам'ятаєте його вимогу до НАТО. От Трамп може вимагати.
У Трампа є реальні ресурси, у Трампа є реальний вплив на НАТО. Давайте я вам такий приклад приведу із реальної політики. Тобто Трамп на своєму місці може вимагати від НАТО, що давайте діліться нормально країни ЄС. Ну, тобто оце може відбуватися. Хто такий Володимир Зеленський, щоб щось вимагати від країн Західного світу? Хто він такий? Президент країни, яка сама не знала, що на неї нападуть після того, як був перший напад у 2014 році. Ну, давайте подивимося так на цю всю ситуацію. І він же ж сидить і оце розказує бідному кореспонденту BBC, який він хороший. Хоча, знову ж таки, з точки зору раціональної політики, це ні дня не разом не добра історія. Британія проявила себе зі Storm Shadow. Після цього дали Сполучені Штати і Франції. Я вдячний цим трьом країнам за таке рішення. І тобто це було... Да, після того, як звізди отримав, от тепер він вдячний. А до того, знову ж таки, очевидно, не було. Незвичайні дії західних партнерів. Як то кажуть, ми їм вдячні, але крок вперед і два назад. Буває така структура. Тут... Вам ще раз пісеньку заспівати. 2 шага наліво, 3 шага направо, шаг вперед і 2 назад. Я не розумію, що відбувається в голові Володимира Зеленського. По-перше, британський журналіст не розуміє гумору. Для початку. Він мені цим сильно нагадує Путіна, оцим своїм тупим анекдотом про дідушку і бабушку. Знаєте, от як Путін любить тупі історії, так само Володимир Зеленський любить натяки на дуже старі пісні. Клас! Ну, знову ж таки, це учитель, так би мовити, і учень. Все життя мріяла про такого учня в статусі президента України. Добре, давайте я вам продемонструю свою книгу «Князівство Романа». Це історія про Галицько-Волинського князя Романа Мстиславовича. Це реальна особа з історії України. Він засновник Галицько-Волинської держави, між іншим. Його син, король Данило, тільки перезаснував, так би мовити, Галицько-Волинське князівство і стабілізував його, тому що князь Роман, він, так би мовити, він помер тоді, коли королю Данилу, як відомо, було вкрай мало. Йому було всього-навсього 3 роки, коли помер батько. Тим не менше, шлях Романа Мстиславовича до синів, він вкрай цікавий. От Роман Мстиславович, він, так би мовити, наш такий король європейського типу. Генріх, здається, 8-й. Я його можу переплутати. Тобто в нього схожа історія з цим престолом наслідуванням. Словом, там цікаво, як він старався здобути нарешті собі нащадка, тому що в нього не виходило також. Зроблю анонс такий. Так що там буде цікава історія, нічим не гірша від британської історії про Генріха VIII та його 8, здається, дружин. Словом, читайте, цікавтеся історією, читайте мою книгу на Букнеті. Поки що все в мене з рекламним блоком. Давайте повернемося до Володимира Зеленського. По-іншому. Тут був крок вперед, а потім ще один крок вперед. І кожна така сторінка цієї історії, і я вважаю, що це наша об'єднана історія, і кожна сторінка цієї історії. О, да. Був крок вперед, потім ще раз крок вперед, а причинно-наслідкові зв'язки, де ти загубив,
Ну, тобто видно, що Володимир Зеленський, ну, він в кращому випадку керівник драмтеатру або якоїсь там трупи. Ну, тобто це у нього видно. Ну, тобто він не розуміє, що політика так не працює. От від слова зовсім. Тому що він від одного кроку вперед до другого кроку вперед аналіз між кроками не зробив. Я вже про те, що це калька, знову ж таки, на знамениту пісеньку, я вже це промовчу. Але тим не менше, немає аналізу. І куди ти без аналізу лізеш, я не знаю. На що це сподіваєшся, я також не знаю. Сторінка цієї історії, вона відкривалась лідерством Британії. Я за це вдячний. І я чесно, я не через те, що у мене з усіма вашими прем'єр-міністрами у мене були потужні відносини. Різні по часу, так і є. Знову ж таки, засунути потужність Володимиру Зеленському треба давно. Бо ці всі потужні заголовки про потужну потужність мене задовбали, якщо чесно, його потужність. Володимир Зеленський, знову ж таки, не розуміє, що політика хвалять тоді, коли він нарешті від нас пішов. Будемо дякувати, коли просто з поста, а коли він взагалі пішов, то йому ми взагалі будемо вдячні. Коли політик виконує свою роботу, то він, як правило, і косий, і кривий, і підперезаний, і така сяка зараза. І такий він взагалі-то олух, йолоп, імбіцил, і лох, і все підряд. Давайте хоч я цю роль зіграю, так би мовити. Якщо Володимир Зеленський не доганяє, як ведеться політична гра. І тільки тоді, коли він пішов, тільки тоді вже народ починає згадувати, що так він щось зробив. Але Володимир Зеленський хоче оплесків і овацій тут і зараз. І йому взагалі немає кому пояснити, що коли він від нас піде, нарешті, дякувати Богу, якщо спостав, то, так би мовити, йому треба згадувати фільм «Смерть Сталіна» в даному випадку. Звісно, не буде так, як при Сталіні. Ну, я принаймні зроблю все, щоб так не було. Але тим не менше, історія буде схожа. Всі скажуть, пішов ти наш потужний йолоп. І слава Богу. І машалла. І омані падмехум. І все на світі. Чесне слово. І свічку ми поставимо тобі і на життя, і на смерть, любка ти моя. Тобто там будуть такі історії, я гарантію даю. А він же ж, ну я не знаю, це вкрай дешева гра, і вона не сприймається явно не журналістами, ну нормальними журналістами. Західними, в тому числі нормальними журналістами, а політиками тим більше ця вся дешева гра, вона не сприймається. Ну, тобто одна справа, коли його сприймали добре через Україну безпосередньо, а зараз його самої гри явно бракує. Добре, я переключаюся, далі його слухаємо. Є з Джонсоном довше, Ліз Трас менше, а потім був Форіше, вони були іншими, але все одно кожен з прем'єр-міністрів додавав. Чому не змінювало суспільство? Зрозуміли, що він ні чорта не може сказати про поточний прем'єр-міністр, не він комунікував. Тому що людина, коли комунікує з кимось, от вона може створити портрет. Як я вам навела, так би мовити, приклад того, що може бути в голові у Путіна. Чого я мовчу про цю всю свою історію. Тому що я трішки знаю пацієнта, так би мовити. Зі свого боку, зі свого ракурсу, але я його знаю. А цей кадр поговорив з 4 прем'єр-міністрами і трішки довше, трішки менше. Ти, взагалі там був присутній. Можна тебе так спитати обережно?
політик, прости Господи. Не змінювало суспільство. Тобто прем'єр-міністри – це обличчя суспільства. Коли хтось не подобається, Да. Тільки чув він щось про політику, в кращому випадку. Прем'єр-міністри – це не обличчя суспільства. Знову ж таки, він переносить на себе. Він вважає, що він обличчя України явно. Ну, тобто по Володимиру Зеленському також можна створити не один психотип. Я його ще послухаю, не знаю, 2-3 рази. Я сама буду вам розповідати, які в нього таракани і що він думає, коли він думає щось розумне. Ви ще підождіть. Ще пару таких розборів я про нього вже розкажу, краще всілякої гадалки. Тим не менше, прем'єр-міністри і взагалі-то діюча влада, або влада, яку обирають, і та, яка отримає більшість у народу, це перш за все очікування. От навіть Володимир Зеленський, він не обличчя народу, красота наша ясна. Він очікування нашого народу. І вся наша країна, весь наш український народ очікував, що оце гарненьке ясне сонечко буде не тільки таке гарненьке, як показувалося в фільмі, а ще навіть практично буде якось практично доганяти. А він же ж виявився зовсім практично неспроможним. От зовсім чому я виступаю з такими контрами. Тому що він не вигрібає навіть сотої частини того, що він мав би вигрібати. І фокус в тому, що в західних суспільствах є критичне політичне мислення. В нас воно, даруйте, відсутнє зовсім. І політична критика, от просто критика, от без аналітики, бо нам щодо аналітики, знаєте, гребти і гребти проти течії. У нас немає поки що аналітики, ну хіба що Віталій Портніков хороший аналітик, але Віталій Портніков, я його слухаю перш за все тому, що він великий майстер пострадянського простору. От коли він відволікається від теми, то він може задати факапи. Ну, всі помиляються, навіть профі помиляються. Але від цього профі не стає якимось іншим непрофі. Я його уважно слухаю тоді, коли мені потрібно, так би мовити, намалювати портрет пострадянського суспільства або обстановки на пострадянському просторі, або навіть обстановку російської сторони очима Віталія Портнікова і його досвід. Так, звісно, час від часу Віталій Портніков згущає фарби, ну тому що, знову ж таки, напевно, дається знаки присутність тут і зараз, ну тобто в нього багато такого досвіду, якого в мене немає. Тим не менше, на його досвід я спираюся, от саме на його пострадянський досвід. Я вважаю це великою цінністю, тому те, що Віталій Портніков часто помиляється, я вважаю, що отут можна дивитися на це все крізь пальці. В усіх інших випадках ні. Тож, важливий професіоналізм як такий. Добре, я забалакалася. міняється обличчя, але не подобається кому? Не подобається суспільству, а не навпаки. Прем'єр-міністру не подобається його народ, як в Росії. Керівнику не подобається той, хто тебе номінує, обирає. В чому і різниця тиранії від демократії? Тому ми говоримо про демократичну країну. І ми говоримо про реальність. Він плаває в темі. Я не буду вже пояснювати, просто повірте на слово або перевірте, плаває він в темі чи не плаває. Об'єднане королівство, яке було об'єднано навіть через внутрішні питання, електоральні, політичні, тощо об'єднане королівство було навколо України. І це дійсно... Це взагалі об'єднане королівство, зрозуміли, навколо України.
Да, адекватність з міжнародної політики у Володимира Зеленського прямо зашкалює. Я впевнена, що не було такого, попри те, що Британія справді підтримує, але Британія нас підтримує по-британськи, а не по-українськи, не путайте, будь ласка. Тобто так, підтримка є, але британці нас підтримують по-своєму, зі своїм характером. За це ми їм вдячні, за це ми їх любимо. У нас було таке відчуття – Сполучене Королівство. Королівство об'єднане довкола людей, цінностей, свободи і демократії. І це було дуже важливо для нас. І тому сьогодні четвертий прем'єр-міністр, і тому я не думаю, що позиція Британії зміниться. Але я би дуже хотів, щоб прем'єр-міністр Стармер став особливим. А вже ж, передусім, він буде для свого народу. Я не говорю про ваші питання внутрішні. Це найголовніше. Він лідер британців. Але якщо ми говоримо про міжнародну політику, про захист безпеки світу, про війну в Україні, то я б хотів би, щоб він був особливим. Нам це потрібно зараз. Нам дуже потрібно. Зараз не просто нова сторінка. Зараз треба сили, щоб перегорнути цю сторінку. Зараз довга війна. Це абзац. Я можу заговарюватися, але він також майстер. Тобто зрозуміло, що він очікує від чергового британського прем'єра, хоч якогось там україноцентризму, він робить поправку, він розуміє, що він не в себе вдома. Він робить поправку на те, що це все ж таки ваша країна, ваші правила і т.д. і т.п. Але мені б хотілося, тому що це довга війна, але знову ж таки у нього немає політичної аргументації при цьому. Зараз є втомленість. Вона є в світі. В світі тут не про Україну, тут про весь світ. Вона і тому Брехня. Зразу кажу, що брехня. Або нерозуміння ситуації, що також варіант. Я не думаю, що він прям збрехав, але з моєї точки зору це брехня відверта. Ну, тому що, знову ж таки, ти в Україні хто? Можна тебе запитати? Дід Пихто і бабка з пістолетом, ну це просто абзац. Так, у нас затягується війна. І так, на мою думку, нам зараз потрібно тупо окопатися, тому що, так би мовити, в Росії набирає обертів великий кіпіш. Я вважаю, що ми в центрі протистояння, тому, знову ж таки, приготуйтеся до того, що у нас, ну, як мінімум, рік-два буде період невизначеності. Робити якісь прогнози в цей час, або йти, не дай Бог, на перемовини. Я строго не раджу. Ну, тобто, коли у нас період невизначеності, просто або битися, не можете битися, окопуйтесь. Просто окопуйтеся, просто заривайтеся в землю, методи Наполеона, так би мовити, вам пристануть в нагоді. Ну, тобто, або так. І просто кажіть нашим західним партнерам, що ми раді піти в атаку. От чесне слово, ми раді. Знаєте, як ми хочемо піти в атаку? Аж прямо мріємо. Та ми мріємо там не тільки про кордон 91-го року, ну так казати не можна, але, так би мовити, ми сильно хочемо піти в атаку, правда. Але ну не судьба, громадяни західні політики, але можна запропонувати їм цукерочку, сказати, що, значить, так, громадяни західні політики, я розумію, що ви вболіваєте за демократію, так от, зараз вам Україна покаже, вам і вашим, так би мовити, народам, що взагалі-то демократія як форма правління, вона в рази стійкіша порівняно з імперією, і ви цей серіал будете дивитися протягом найближчих років 2. Так що запасайтеся попкорном, обов'язково вболівайте, робіть ставки і не забувайте, так би мовити, підтримувати Збройні Сили України. Якщо вам не подобається влада в Україні, ми розуміємо, але обов'язково підтримуйте народ України і підтримуйте Збройні Сили України.
Знову ж таки, можна без участі держави, якщо ви їй не довіряєте, ми це все розуміємо. Але пам'ятайте про громадян України і, так би мовити, спостерігайте. Просто спостерігайте. Права я чи ні, ви побачите в наступних серіях. Добре, аналізуємо далі. Тому є втомленість навіть перегортати цю сторінку. А нам так потрібно це. І є кроки. Ми завжди думаємо, а що буде після такого кроку? Деякі партнери думають, а яка буде ця ескалація? А як на це відповість Путін? А як на це Да, йому нема що сказати при цьому всьому. відповість Путін? А як на це відповість Росія? Ми суб'єктизуємо їх, і я вважаю, зря. І тому ми б дуже хотіли, щоб прем'єр був сильним, з сильними кроками проти автократії русських. Ми хочемо, щоб нам дали можливість відповідати. Він не розуміє, що він, як президент, перший має подати приклад. От перш ніж вимагати щось від західних партнерів, він, як президент, має подати приклад. А що він подає, що він городить, ви можете мені пояснити? За шпиталі, за наші дитячі лікарні, за наші школи, за наші університети, все, що вони руйнують зі своєї. Я проти такої постановки питання. Тобто я розумію, що страждає мирна інфраструктура, абсолютно розумію. Все, що я можу вам сказати, це оце. Ну як? Черчиллю, якщо ви знаєте, за оце прилітало. Його вважали популістом за оце. Тому що він фотографувався на зруйнованих будинках, він показував це, що взагалі-то ми сильні. Да. А йому прилітало за популізм, між іншим. Тому дивно, що наш президент, фоткаючись всюди і роздаючи інтерв'ю направо і наліво, ні дня ні разу не получає по повній програмі, особливо на внутрішньому фронті. Ну, це просто абзац, це навіть близько не політика Черчилля. Тим не менше, Черчилля не в останню чергу якраз і любили за оцю його позицію. Ну, тобто він став в складну позу. Він сказав фактично цим, що так, ми страждаємо, ну, подивіться на мій фон, ну, не на цей мій фон, а згадайте, так би мовити, фото Черчилля з цим. Він їм показував, що ми вистоїмо. Я прем'єр-міністр, і я вам даю гарантію, що ми вистоїмо. Я не бачу цієї позиції від Володимира Зеленського, навіть близько, навіть поряд. Він навіть не калька на Черчилля, це взагалі калька на кальку 200 разів перекопійована на поганому принтері. Це щось із чимось. Тобто, це навіть і близько навіть поряд не політика Черчилля. Тому я за гідну позицію, як таку. Ну, тобто, так по нам стріляють. Так, ми страждаємо. Але ви не переживайте, ми, по-перше, вистоїмо. Ми, якщо треба, закопаємось, окопаємось і перекопаємось, тому що кожен солдат Україні дорогий, і ми не будемо розходувати людей направо і наліво. Ви це також пам'ятаєте, і це президент має проговорювати, а не я тут вам. Він має заявити, що нам дорогі наші громадяни, і тому ми не будемо робити те-то, тому що у нас немає таких і таких ресурсів. Якщо ми не можемо щось виробити, ми говоримо нашим партнерам, дайте нам те, якщо можете. Якщо не можете, ми пошукаємо внутрішні ресурси. І ми взагалі-то спершу маємо шукати наші внутрішні ресурси, тому що наші зовнішні партнери це бачать. Взагалі-то вони не глухі, не сліпі, вони не знаходяться на Марсі. Навіть не вздумайте тішити себе такою думкою, вони все чудово бачать, тому ми спочатку шукаємо внутрішні ресурси,
і лише потім зовнішні, а не так, як ми оце подаємо, що ми спочатку шукаємо зовнішні ресурси, а що у нас там робиться на внутрішньому фронті, то фіг його пойме, все одно реформа армії нафіг нікому не потрібна, солдати страждають фіг з ним, ну, зараз я трішки зайшла на нехорошу стежку, але тим не менше. Словом, у нас є фігова туча проблем, які нафіг нікому не потрібні. Особливо у цьому нашому кадру. Все, що вони руйнують зі своїх баз і зі своїх військових аеродромах. Ми хочемо, щоб нам дали можливість вашою зброєю відповідати їм в ту точку, звідки прилетіла ракета. Знову ж таки, не згодна, ви знаєте мою думку, що я перш за все за оборону і вже потім за напад. Щоб у нас так не вийшло, що ми обстрілюємо російські території. Взагалі-то, як я там почула нещодавно, там скільки було? 400 Ні, найбільше, точно не 40. Ну, словом, велика, як би це сказати, досить таки об'ємний кілотонаж впав на ту саму Білгородську область. А тепер ви мені поясніть, де оцей кілотонаж в тротиловому еквіваленті безпосередньо на наших позиціях, які захищають Україну. Оцей весь кілотонаж в тротиловому еквіваленті має бути перш за все напередку. І тоді, коли його напередку достатньо, от тоді вже пуляйте по Росії. Тоді я вам дозволяю. А не так, щоб наші хлопці сиділи з автоматом і трьохетажним матом, а ми тим часом будемо пуляти по Росії. Ну як? Ну, скажімо так. Задовго до того, як було коврове бомбардування Берліну, союзники також хотіли нанести урон фашистській Німеччині. Тобто ця історія далеко не нова. Але перші удари, вони були сугубо і строго, так би мовити, ну, не регламентовані, вони обґрунтовувалися. Тому що, знову ж таки, всі зважали, а як зробить Гітлер. Чим він їм відповість? Га? А там було цікаво, там був проект ФАУ. ФАУ-1 такий собі, ФАУ-2, ну, більш цікавий, а ФАУ-3 взагалі такий цікавий, що прямо абзац. Тобто там люди реально боялися цього всього. Тому що у нас намічався проект балістичні ракети. Немало, не багато. А ми що можемо запропонувати? Британці ті самі під час Другої світової війни, вони як боролися з ковровим бомбардуванням німецьких асів. Вони запускали ці всі світлові стовпи, по які ловили літаки, і які потім артилерія знаходила вночі і їх збивала. Тобто Британія також не сиділа, складучи руки. А що у нас, прости господи, з безпілотниками на 3-му році війни? Знову ж таки, не хочу піднімати болючі теми. Що у нас? І це, знову ж таки, ми підмазуємося при цьому всьому до Британії. Клас. Просто клас. You're heading to Downing Street to address what's described as an Ви вирушаєте на Даунінг-стріт на позачергове засідання британського уряду. Що ви скажете прем'єр-міністру та його міністрам? Я справді вдячний за все, що Велика Британія зробила для України. Це правда. Це було дуже важливо, критично, у вкрай важкий період для нас. Думаю, зараз період є теж дуже складним. Як я вже казав, це нова сторінка в історії. Та Британія прийшла, коли було... Да, нічого не скаже Володимир Зеленський, по суті, новому британському уряду треба розуміти. Та Британія прийшла, коли було дуже складно, неймовірно складно. Ми були разом у ті миті. І ми були сильними, надзвичайно сильними, настільки, що Росія почала лякатися.
And Russia Знову ж таки, немає аналізу. Ну так, країна згуртувалася, так ми досі воюємо в досить таки цікавих умовах, але аналізу від президента, який володіє максимумом інформації, ну гіпотетично він володіє, він має ним володіти, але по факту, звісно, не дочекаєтеся такого від Володимира Зеленського. Да. Ми маємо, що маємо, таку ми красоту. Russia began to be afraid. That's why I think that now we can be strong. Тому я вважаю, що і зараз ми можемо бути сильними. Ми здатні бути сильнішими за росіян. Буде складно. Це не простий ворог. Це на сьогодні найбільший ворог у світі. Нехай він мене не бісить, чесно, бо я подивилася від себе половину інтерв'ю, і я так відчуваю, що цього я вже не дивилася. Ну, тобто, нехай просто мене не бісить. Ми, так би мовити, да, зробимо. А яким чином ти це зробиш? От ти президент, в тебе максимум ресурсів в країні. Максимум. Ти по факту перетягнув на себе все, що міг в цій країні. Що ти зробиш? Ти перетягнув всі ресурси в країні на себе, щоб що? Щоб сидіти і звіздіти? Щоб не сказати тут матюк. Це на сьогодні найбільший ворог у світі для нашої країни, яка є меншою, але народ є сильним. Зроби акцент на імперію та демократію. Якою б не була величезною імперія, як, наприклад, Перська імперія, вона все одно програє такий крихітній, дрібнюсінький грецькій демократії. Раджу всім приводити цей приклад. Тому що Україна вистоїть тому, що ми сильні, тому що ми гарні, тому що ми там такі-сякі пересякі, і при цьому немає конструктивного діалогу. А чого ви такі гарні переможете? А хто вам сказав? Ну це ж логічні питання виникають по ходу п'єси. Ну у всіх виникають, окрім Володимира Зеленського. І Володимир Зеленський не розуміє, що у людини, яка його слухає, в голові можуть виникнути куди цікавіші питання. Саме тому ми потребуємо дуже великої підтримки з боку прем'єр-міністра. Ми потребуємо цього Якої дуже великої підтримки? Знову ж таки, далекобійна зброя. Нехай він перестане слухати дешевих популістів, бо і вони в мене попадуть під каток. Ми потребуємо цього рішення про застосування далекобійної зброї. Воно нам дуже потрібне. Вони цілять по наших лікарнях, школах, університетах. Вони б'ють просто по нашому мирному населенню, залізничних вокзалах. Я вам казала, що Британія все ж таки якось навчилася боротися із літаками німецької авіації. А у нас на 3-й рік активного протистояння з Росією, які зрушення? Все, що я чую, це те, що ми нарікаємо безпосередньо на військово-повітряний флот РФ. Ну так, нарікайте і далі. Тільки отакусінька Британія здогадалася, як з цим боротися. Ми також маємо якось здогадатися. Ми також маємо не просто плакатися, ми маємо шукати слабкі місця у військово-повітряного флоту РФ. Вони в них є. Якщо я бачу слабкі місця безпосередньо у Путіна, то повірте, і там знайдуться слабкі місця. А там далі, знаєте, бажання 1000 можливостей, не бажання 1000 причин, як мене вчили в універі. Ну, тобто, якби ти хотів, ти б знайшов, а так ти навіть не шукав. І сидиш отут це розповідаєш дешеві казки. По всьому, по центрах наших міст, музеях, церквах. 76 churches they destroyed in Ukraine. Вони зруйнували 176 церков в Україні, з людьми чи без людей, їм байдуже, розумієте? Вони божевільні люди, справді божевільні. What we want. Окремий пункт про божевілля. Тобто ми, як правило, все, що не розуміємо, називаємо божевільним.
Це досить таки загальний тренд. Єдине, що Європа це вже якось відпускає, може навіть уже у фільмах переосмислює, а у нас, ви не повірите, це досить таки актуальна історія. За цим всім божевіллям. І коли він говорить про божевілля російської сторони, я думаю, те, що він фактично говорить, що я не знаю російську сторону. 5 років я сидів, чесав, так би мовити, дупу на стулі президента України, і я ніфіга не зрозумів про російську сторону. Дипломат я від Бога, прости Господи. Да. We just want to answer to the exactly to the point where from they target us. Чого ми прагнемо? Ми хочемо відповідати саме по тій точці, звідки вони б'ють по нас, звідки їхні ракети падають на нас, вбивають наших дітей, наші сім'ї. Це рішення для мене є дуже важливим. Я не тиснув на нового прем'єр-міністра. Він на посаді лише 14 днів, я розумію, це непросто. Він має відповідати на всі питання. Тому я маю лише один запит – оцей. Звісно, існує купа інших важливих речей, як от фінансування нашої двосторонньої оборонної індустрії, технології, кібернапрямку, як їх змінювати, обмін розвідданими. Багато речей, які є дуже важливими. Да, а я сумніваюся, що вони настільки важливі. Ну, ви собі уявляєте, тобто обмін інформацією, обмін цими всіма таємними протоколами. Та як тільки британська розвідка подивиться безпосередньо на Офіс президента, вона відразу каже, що я з вами, так би мовити, ніякими даними обмінюватися не буду. Мій 6 строго не рекомендує. Просто-напросто. І що скаже Володимир Зеленський? Ой, я very, так би мовити. Це нерозуміння цієї ситуації, да? Клас, просто клас. Ну, тобто, добре. От, знову ж таки, з приводу обстрілу безпосередньо точок в Росії, з яких іде обстріл, це все добре, це якраз всіляко вітається. Єдине, що, знову ж таки, якщо ви говорите про обмін інформацією, то Україна має, ну, як мінімум, бути максимально чесно зі своїми західними партнерами. Ну, тобто, буває таке, що, ну, правда, треба знищити точку ворожу. Але при цьому всьому наші західні партнери мають знати, що їхня ракета не влучить в мирну ціль. А в нас в цьому плані трішки у суспільства їде дах, і що погано, ну, тобто те, що у суспільства їде дах, ну, тобто це нормально в тому плані, що суспільство емоційне, суспільство накручене, ну, по суспільству б'ють реальними ракетами, реально кожен день. Тобто претензій при цьому всьому у мене до суспільства немає. У мене претензія до влади, тому що влада навіть в цьому питанні, навіть в цих обставинах має зберігати холодну голову. А влада зберігає холодну голову? Щоб я не спитала, чи є взагалі у влади голова, як така, бо я її не спостерігаю вже. Скільки? 13 хвилин ефірного часу. І я вдячний, що в нас є такі зв'язки, такі відносини між нашими інституціями, між нашими державами. І, звісно, сподіваюся, що можу розраховувати на те, що цей процес продовжиться. We are counting on continuing, and we are counting on UK leadership. Але знову ж таки, ми сподіваємося на продовження, але розраховуємо і на лідерство Британії в цьому напрямку, тому що ви підштовхнете інші країни. Сьогодні під час саміту я сказав про Велику Британію, але я... Ти маєш штовхати інші країни. Методом дипломатії це не має робити Британія. З якого переляку це зробити британцям, ти мені поясни. От просто так для мене. Знаю, що це підштовхне і Сполучені Штати, Францію, Німеччину, Польщу. Germany and Poland. This is important. Да, про Польщу взагалі обняті плакать. Ну, тобто, посваритися з Польщею. Це треба було вміти, Володимир Олександрович.
Це прямо шикарний випадок, я вважаю. Сварка безпосередньо з Польщею. Оце дипломатія у нас відірви і викинь, я вам скажу. Important thing. Це важливо. Коли я прошу щось одне, це потягне за собою інше. Я знаю це. And other things. I know it. Не знаєш, я відразу кажу. Не знаєш, бо стратег із Володимира Зеленського той ще. Те, що ви потребуєте, це дозвіл від ваших союзників на використання зброї, яку вони вам надають, щоб бити в глибину Росії. I think it's important. Я вважаю, що це важливо скасувати всі ці обмеження. Вважаю, це про справедливі відповіді. It's real. Він не зрозумів питання журналіста. Ну, як навіть не питання, уточнення, бо журналіст його поправив, що взагалі-то все, що вам потрібно, це, так би мовити, дозвіл бити по Росії. І тут же ж пішло-поїхало. It's real about just answers. А якщо це призведе до ескалації у війні, бо Росія вбачатиме в цьому провокацію? Серйозне питання, розумієте? А якщо це спровокує Росію? Ну, тобто це один зі страхів країн Заходу, я розумію. Давайте так. Придурі у Росії об'єктивно достатньо, чесно. От якщо нашої придурі поки що недостатньо, але ми над цим працюємо, ми зберемо всю нашу придурь, і нашої придурі буде достатньо, то з російської сторони придурі вже достатньо. Це варто пам'ятати. Там достатньо, що прямо сильно. Але ми ж будемо говорити не про придурі зараз, а про реальні можливості. Давайте так. Тому західному світу, звісно, варто робити поправку на те, що раптом Володимир Путін захоче показати, що він взагалі довбограй. Прям не хочу висловлюватися в ефірі, бо я можу часом дати емоційний запал, я постараюся тримати свій холодний розум в холоді все ж таки. Тим не менше, наша головна задача – дивитися на реальні можливості Росії при цьому всьому. А Росія у нас зараз по факту в хорошому такому обложеному стані. Маю на увазі санкції, за яких велика подяка Західному світу. І Західний світ має пам'ятати про те, що санкції діють. Так, це повільна удавка, але вона діє. І чим більше Росія буде сіпатися, тим швидше удавка її задавить. Ну, тобто ми маємо зробити поправку на пасивну силу у вигляді санкцій, але є ще активна сила, безпосередньо військова сила, як ви зрозуміли. І тут же ж на боці Західного світу і демократії безпосередньо це нові технології, це постійна розробка і вдосконалення технологій. І навіть Україна, будучи, так би мовити, демократією, яка вирвалася безпосередньо з лап імперії, навіть Україна у вкрай цікавому становищі на внутрішньому полі, навіть Україна все ж таки дає прикурити Росії, знову ж таки, будучи в вкрай цікавому становищі, часто в нерівних силах, часто по коліна в багнюці, а то й по саму шию, тим не менше українські солдати героїчно відстоюють свою землю. Це варто зазначити. От така наша демократія, коса крива із повною фігою тучою лагів, на які я дивлюся об'єктивно і вам про це об'єктивно розповідаю, тим не менше Україна навіть в цьому положенні виграє ситуативно у Росії. Так, є ймовірність, що Росія, так би мовити, спробує перегнути грубою дурною силою. Знову ж таки, запасайтеся попкорном,
Я поки що не знаю, скільки це буде тривати, рік чи два, оця ситуація повної невизначеності. Ну, тобто завжди є ймовірність, що Росія покаже те, наскільки вона придурочна на всю голову. Да, є така ймовірність. Але оскільки Росія це, так би мовити, тоталітарна країна з нахилом до імперії, вона вже не є імперією в класичному вигляді, я це розумію, але імперські замашки там присутні. Тож, якщо ми маємо справу з імперією як такою, то ви маєте мати на увазі, що з технологією, як ви зрозуміли, в імперії завжди була біда. Можете подивитися на греко-перські війни. Перси, правда, коли побачили Олександра Македонського, правда, захотіли ввести македонську фалангу також у своїх військах. І що з цього вийшло? Аж один раз один перський сатрап намагався зупинити Олександра Македонського. І нічого. І поховали його швидко. Така сама історія буде безпосередньо з Росією. В цьому плані історія не змінилася. І розклад сил також в цьому плані не змінився сильно і принципово. Тому, попри всю свою зовнішню могутність, лагів безпосередньо у структурі імперії вкрай багато. І на це я роблю ставку. Зіграє моя ставка чи не зіграє, робіть, будь ласка, люди, ставки. Я не знаю. Але, так би мовити, я, будучи істориком і прогнозуючи, трішки знаючи політичну обстановку і трішки знаючи історію, дивлячись з двох різних ракурсів на одну і ту саму ситуацію, роблю ставку саме так. Знову ж таки, права я чи не права, давайте. Робіть свої ставки і безпосередньо у вигляді допомоги армії України. Добре. But what to do? To look like they kill our children? What to do else? То що ж робити? Дивитися, як вони вбивають наших дітей? Що ще робити? Тобто нам просто стояти і отак чинити? Так, звісно, протиповітряна оборона може допомогти, і вона допоможе. І, приміром, під час саміту НАТО це було справді важливим рішенням. For example, you have 100 missiles for air defense. Наприклад, у нас є 100 ракет для ППО. Гарна кількість. Тоді допомогли партнери, і ми збільшили виробництво до 200-300 ракет. Одна ракета для патріотів коштує $3 мільйони. І у вас величезна кількість – 300 ракет. Наприклад. Да, але тим не менш, от Володимир Зеленський добре вміє рахувати на свої гроші. Прямо шикарно вміє рахувати. Але тим не менше, я не бачу, що Володимир Зеленський за 3 роки війни, ну 3-й рік вже йде, докладав необхідних зусиль. От цього в нього немає, тому що в нього немає системного мислення. Ну, не завезли досі за 5 років. І не завезуть, я так думаю. Він має змінити систему. Не казати про те, що він змінить систему. Не робити оці всі перестановки в борделі, як він любить це все робити. Маю на увазі перестановки, так би мовити, внутрішні, типу я сильно зайнятий, я прям very busy, да. Оце все робити не треба, а треба просто робити зміни, конструктивні, прагматичні, ну якраз ті, які він не може це все зробити. А Єрмак йому поганий порадник в цьому плані. Захід може допомогти. Захід не відмовляється нам поки що допомагати. Тому наша бочка на Захід, якщо чесно, досі така собі допомога в інформаційному полі, якщо чесно. Захід може нам допомогти. Але ж ви станьте для Заходу конструктивними партнерами, будь ласка, якщо вам не важко. І потім Захід включить всі свої заводи, всі свої ресурси. Повноцінно включить. І буде гра ще краще, ніж у Другу світову війну. Я вам гарантую.
в 2 рази швидше і втричі з цікавішою розв'язкою. Все, що вимагається від Володимира Зеленського, нарешті зайнятися внутрішніми справами і грамотно, там треба грамотно тричі підчеркнути, грамотно, а не через пень колоду, як ми можемо. Без перестановок, так би мовити, ліжок у борделі. 3,500. Але вони застосовують 3500 авіабомб щомісяця проти цивільних. Ми ніколи не матимемо такої ж кількості ракет. Це дуже дорого. І ніхто в світі не може щомісяця виробити таку кількість ракет для ППО. Ніхто не може. Для цього є ідеї. Для цього є мозковий штурм. Але для цього владі ще потрібно підтримувати всіх розумах, а не затикати їм рота. Тому що розумахи є в різних сферах. Нас зараз особливо цікавлять розумахи, які тягнуть безпосередньо оці всі інноваційні штуки. Я з цією програмою поки що тільки лежала, тобто я вболіваю за вас, хлопці. Але я розумію, що поки що я вам не допоможу, мені як мінімум треба набрати жирового запасу, так би мовити, у грошовому еквіваленті. Я поки що вам в цьому плані не допоможу, але я вболіваю. І треба трусити оцю нашу грушу. Трусити вздовж і поперек. Тому що у нас кошти не розподіляються грамотно. І словом, наше виживання зараз напряму залежить від того, наскільки грамотно будуть розподілені державні кошти. Захід, знову ж таки, нам допоможе. Якщо він побачить, що Україна як країна зі свого боку робить максимум, а не оце ля-ля-тополя вже другий рік війни і до третій. Тому вони використовують бомбардувальники. І тому Росія має боятися атакувати нас цими літаками, що означає, що нам потрібне ППО, щоб можна було їх зловити і поцілити в них там, де вони базуються, на їхніх військових аеродромах. Пане президенте, наскільки сильно ви боїтеся програти? Знову ж таки, яке цікаве питання. Чи боїтеся ви програти, пане президент? Всі бояться. Для нас програш – це програти свою країну. Тобто це у всіх по-різному. Да, у всіх прямо сильно по-різному. Все, що я можу вам сказати. Ну, тобто, давайте так. Політик, він завжди, от коли вступає в якусь гру, вступає в якусь калюжу, він завжди, якщо він не повний ідіот, має розуміти, що йому може прилетіти. Якщо він заводить свої ля-ля-тополя, без задньої думки, що йому за це не прилетить, ну тоді особисто я з такими ідіотами навіть близько не сяду в одній пісочниці. Мені особисто такі ідіоти задарма не потрібні. Це просто мертвий баласт. Люди мають розуміти, що їх простіше скинути. Просто-напросто в утіль. І нехай собі ля-ля-тополя в дитячій пісочниці скільки завгодно. Ви дійдете до періоду, коли ваші ля-ля-тополя уже зовсім не будуть мати значення. Да? Да, ви не знаєте, з ким ви сіли грати за один стіл. Тож, програти може кожен політик. Оця вся задача, кожен політик, цю всю задачу кожен політик вирішує кожен день насправді. Не лише окрема ситуація. Там програти в війні, як тут в даному випадку стоїть питання. Так. Журналіст сказав за програти. Ну, зрозуміло, що нас цікавить найбільша гра, а саме війна, а значить програти в війні. Ну, тобто, чи ти боїшся? Ну, знову ж таки, відповідь була більш-менш грамотно, що всі бояться. Але
грамотніші і прораховують ймовірність виграшу чи програшу в тій чи іншій ситуації. І знову ж таки, це тренування розуму кожен день. Кожен день. І коли кожен день будете отак тренувати свій розум, то ви зрозумієте, що з вашим досвідом ймовірність вашої помилки буде зменшуватися і зменшуватися і зменшуватися. Тому що ви будете напрацьовувати свій досвід, і ви будете знати, що в силу тих чи інших обставин безпосередньо ви будете йти до мети з більшою ймовірністю і з більшим котуванням своєї перемоги, скажімо так. Тому так, ймовірність програти завжди є, але якщо ми не повні ідіоти, то ми ж будемо працювати на перемогу, а не підігрувати ворогу. Це так не хотіла лаятися. Добре. Хтось каже, так а що важливіше для вас, територія або люди? Як можна так порівнювати? Все це про людей. Люди важливі. Але це не значить, що можна подарувати їм 30% нашої землі. По-перше, це наша земля. По-друге, а хто вам сказав, що вони не підуть далі? Вони йшли далі. Хто сказав, що спрацює заморожений конфлікт? Він вже був заморожений. Хто сказав, що Путін не хоче просто нас зруйнувати? Він хоче. Він просто хоче знову повернення Радянського Союзу під його керівництвом до кінця його днів. І в цьому весь зміст цієї людини. І якщо він пожертвував 500 тисяч людей своєї держави, хто сказав, що він не захоче ще вбити нас, мільйон? Якщо він не жаліє своїх 500 000, як можна повірити цій людині? Я вважаю, не можна вірити. Тому все повинно бути прораховано. Тому для мене програти... Добре, Що це? Це ж не... Це не футбол. Але це також гра. Я розказувала, що це також гра, і це також політичний досвід. Як він відповів на питання? Да, не дуже то гарно він відповів на питання, він розпустив демагогію. Оце все, що розповідав Володимир Зеленський перед цим, називається одним словом демагогія. Це коли ви робите ля-ля-тополя, це раз, плюс ви, так би мовити, ви намагаєтеся розкрити тему, так би мовити, не сильно заглиблюючися в тему, знаєте, методом Наполеону. Багато і незрозуміло. Оце якраз називається демагогія конкретна. Це ні про що. Чи думає він про те, що таке можливо? Я думаю, так. Але, напевно, він знімає з себе відповідальність, я так відчуваю, що я зрозуміла з його слів. Знову ж таки, це сильно контекстне рішення, це не текстне рішення в мене зараз було, а контекстне. Це те, що він сказав, не сказавши. Розвівши оцю демагогію, тобто, що він, так би мовити, все розуміє, але він не хоче приймати рішення за те, що він бачить. Тому що якби він хотів прийняти рішення, то він, як мінімум, говорив би більш конкретно, більш зважено. А так він не хоче цього робити. Чому у мене виникає питання? Це серйозна історія. Це не гра. Це не іграшки. Звісно. Поговоримо про Сполучені Штати. Зараз. Буду сперечатися з приводу, це гра чи не гра. Для політиків це завжди гра. Це кривава гра, жорстока гра. Це гра з людськими життями. І це гра на людські життя і на державні ресурси, між іншим. Ну, якщо це прямо сильно доросла політика. Але, тим не менше, це така гра. Наскільки б це не звучало погано і жорстоко, але кажу, як є. Для політиків, які люблять сам процес, це однозначно гра. Але, оскільки Володимир Зеленський не політик, то він починає гратися в бірюльки. Так він казав.
Поговоримо про Сполучені Штати. Чи похололо у вас минулого тижня на душі, коли президент Байден, стоячи поряд із вами, представив вас як президента Путіна? President Putin, of all people. Я вважаю, таке собі запитання від британського журналіста. Не знаю, наскільки підготовлене інтерв'ю, але таке собі питання, якщо чесно. Якщо чесно, західні журналісти, звісно, могли б задавати йому питання і покрутіше. Я тут взагалі-то ради цього тут зібралася аналізувати. Ні, він переплутав. Для мене це, якщо чесно, нічого. Я не сприймаю це як те чи інше порівняння. Він думає про Україну і в контексті війни з Росією. Він говорить часто про мене в контексті боротьби моєї з Путіним, в контексті боротьби наших воїнів проти російської армії. Це звичайна помилка. Я до цього ставлюся як просто до помилки. Коли торік Дональд Трамп сказав, Зараз. Якщо ви були уважними глядачами, то помітили, що навіть я один раз переплутала. Так що Байден в цьому плані зовсім не винуватий. І відповідь Зеленського на диво зрозуміла. Тобто, хоч тут він розуміє, в політиці він повний нуль, але дякувати Богу, хоч тут ситуативно він в курсі. що, на його думку, війна могла завершитися за 24 години, якби він зустрівся з вами та Володимиром Путіним. Що ви про це подумали? So everybody will be happy if one person in the world. Тож усі будуть щасливішими, якщо одна людина в світі, неважливо, Дональд Трамп це чи ні, гаразд, нехай це буде Дональд Трамп. Якщо одна людина в світі зможе зупинити війну впродовж 24 годин. Питання в тому, якою ціною і хто її платитиме. Ви вважаєте, ви платитимете? Ні, я не маю на увазі, що його ідея змусити нас платити. Але якщо він хоче це зробити за 24 години, простим варіантом буде підштовхнути нас платити. Тому що зрозуміло, як це зробити. Це означає просто зупинитися і віддати. І забути. Без санкцій, без нічого. Путін забере територію, Путін створить перемогу для свого суспільства, для світу, і все. Ніхто не сяде у в'язницю, і нічого не буде. Жодної відповідальності, жодного трибуналу, геть нічого. Нуль. Так, це дуже простий шлях. Але ми ніколи на це не підемо. Ніколи. Да. Прямо never. Я, якщо чесно, попри те, що Володимир Зеленський на диво, так би мовити, був притягнений і при здоровому глузді, відповідаючи на це питання, тим не менше, як це сказати, тобто, ніколи не кажи ніколи, це сильно загальне пояснення. Просто немає прорахунку ситуації, це видно. Це видно, що він не розуміє, а що буде, якщо Трамп реально захоче перемир'я за наш рахунок, якщо він натисне на нас. Що буде? А що зробить Володимир Зеленський, мені цікаво. Отакі у нього будуть відповіді на тиск Трампа, якщо раптом, не дай Боже, але якщо раптом таке станеться, то що зробить Володимир Зеленський? Хотіла б я побачити. And there is no any guy in the world who can push us to do it. І не існує жодної людини в світі, яка може примусити нас це зробити. Жоден хлопець у світі. Тому що йде... Да. Знову ж таки, який ти впевнений? Мені твою впевненість. Тому що йдеться не про одного президента або 10 людей. Йдеться про націю. Так, ми не настільки велика держава, як Сполучені Штати. Та ми... Да, вступило тимчасове просвітлення в голову Володимира Зеленського. Достатньо сильні. І я думаю, ми це показали. І росіяни вбили стількох людей. Як це забути? Ми просто... Да. А далі прийшло нерозуміння ситуації.
І ми не можемо забути. Emotionally, В емоційному сенсі ми не можемо забути цього. І не можемо пробачити цього. І не пробачимо. Цього тижня Дональд Трамп обрав чоловіка, якого хотів би мати за свого віце-президента, Джей Ді Венса, який у минулому казав, що йому насправді геть байдуже, що станеться в Україні, так чи інакше. Що ви думаєте про ці висловлювання? Так, робимо паузу. Питання було про Джей Ді Венса, запам'ятовуємо. Може, він справді не розуміє, що відбувається в Україні. understand what goes on in Ukraine. Тож ми на своєму місці маємо працювати зі Сполученими Штатами. І якщо прийде нова команда, ми маємо працювати з ними. Може бути важкою працею. Важкою працею? Їх може бути важко переконати. we don't Так, але ми не боїмося важкої роботи. of hard work. У лютому ви сказали, що Да, це сильно намиляне інтерв'ю, як на мене. Ну, тобто видно, що британський журналіст знає наше українське інформаційне поле. Ви це помітили? Я помітила, будучи істориком. Що британський журналіст знає про наше інформаційне поле. Він не питає Володимира Зеленського грамотні британські питання. Тому що інакше б ми тут разом з британським журналістом на пару лаялись. А так ми, так би мовити, зберігаємо англійську прохолодність, таку легку, дещо теплу, але все ж таки прохолодність. І слухаємо Володимира Зеленського, що він нам розкаже, при цьому не вірячи йому, очевидно, жодним чином, ні дня, ні разу. Але ми про це не скажемо Володимиру Зеленському, навіщо ж його ображати. Ну, погано трішки це все відіграється насправді. Україна втратила 31 тисячу солдатів. Це величезна втрата ваших співгромадян. Чи ви знаєте, скільки ви втратили станом на зараз? Do you know how many you have now lost? Я знаю, скільки зараз. Я знаю, скільки людей ми втрачаємо кожного дня. Для мене це дуже болюче питання. І дуже важливо. І я кожного дня бачу. Да. А я не вірю цьому пафосу ні дня, ні разу. Ну, тобто, попри те, що ми регулярно робимо сводки, так би мовити, втрат ворога, ми не робимо власних паралельних сводок. І те, що війна – це не виправдання. Якраз навпаки, ну як грамотний політик обіграв би і це. Але питання в тому, чи у нас є грамотний політик хоч один зараз при владі. Та й навіть в опозиції. Ну, тобто Петро Порошенко вже розігрівається, я за нього рада. Ну, і я, правда, за нього рада без, так би мовити, глибокої іронії. Я, правда, рада, що він вступився. Ну, тобто, там можна йому пред'явити кар'єризм, але це не в цьому випадку. Звісно, що роблять те чи інше, політики все одно роблять кар'єру. Але тільки ідіоти займаються при цьому всьому популізмом в політиці. Ну як? Політик щось робить, і тільки потім каже, а я щось зробив, одне, друге, п'яте, десяте. А не так, що я спочатку піарю свою фамілію, як в останній раз, а потім, коли дивишся на цю фамілію і розумієш, що там такий пшик, ще воняють хором, ну це просто неймовірно. І оце ж він починає розвивати демагогію, що він знає. Ну так поділися із суспільством. Ну ти, курва мать, потужний наш лідер. Я все-таки матюкнулася. І як це такий потужний лідер дупля не вигрібає, як говорити з власним народом? Говорив він перед цим в інтерв'ю, що бувають політики, які не розуміють свій народ. Я навіть знаю, звідки ти це взяв, Володимир Олександрович. З життя. На жаль, бачу ці зміни. І вони не в позитивну сторону. Менше не стає. Так. І я зараз не можу вам сказати цю кількість. Тому що такий момент. Ми не хочемо, щоб русські знали всю інформацію. Зараз.
Я якраз думаю, що росіяни знають плюс-мінус цю інформацію, тому, знову ж таки, приводу розвивати демагогію з цього я не бачу. Знову ж таки, грамотний політик знає, як працювати з цифрами, навіть якщо це цифри втрати людей, якщо це страждання країни тут і зараз. Знаєте, як можна було б обіграти цього коника? Прости мене, Господи. Ну, тобто там можна було б спаяти національного лідера. Був би Володимир Зеленський національним лідером. Ну, тобто навіть втрати кожного дня. От він би міг би сказати, що ми сьогодні ми втратили таку-то кількість солдат, вічна пам'ять захисникам і так далі і тому подібне. Ми там втратили стільки-то будинків, там цивільної інфраструктури, втратили там, наприклад, один завод, наприклад. Але ми не зламаємось. Ми будемо стояти до кінця, ми будемо стояти всі як один. Ми будемо підтримувати країну, кожен по-своєму. Да, обняті плакати на цій ноті. Тобто це зовсім не привід концентрувати владу в своїх руках. І казати, що всі говорили так, як я, інакше там не знаю що. Ні, нехай кожен висловлює свою думку, нехай кожен плаче по-своєму, нехай кожен обурюється по-своєму. І коли люди будуть обурюватись, ну це війна, по-любому високий градус напруги нікуди не дінеться. Але принаймні люди будуть на високій ноті, тим не менше, шукати рішення проблеми. Тому що якраз емоційна висока нота буде сприяти, так би мовити, мозковому штурму. А ми чого застигли? Тому що у нас емоційний фон заглушений, інтелектуальний фон також заглушений, тому що все, що робиться в державі, має звітуватися державі. І ми стаємо в апріорі слабку позицію, щоб ви розуміли. Оцей весь фокус. Ну, тобто, якраз свобода слова не останній речах того, щоб у нас пішли позитивні зрушення навіть в технологічному плані. Так буде мінус, так буде інформаційна какафонія. Мені, наприклад, інформаційна какафонія в українському Ютубі сильно заважає. Я вже скоро плюватися на неї почну. Ще раз почую какафонію від якогось какафона. Да. І вручу я йому какафонію конкретно. Ну, тобто люди мають розуміти, що ля-ля тополя навіть під час війни видні. І що якщо головну думку можна почути в першу хвилину відео, то, так би мовити, не пішов би ти оратор сапать город. Я тебе дуже прошу. Бо видно інтелектуальні здібності. Тим не менше. У нас все робиться через пень-колоду. В тому числі в українському Ютубі, і в тому числі в політиці. Це просто не від знання, а від глупої голови. Знаєте, що страждають? Ноги. А в нашому випадку люди. Страждають від глупої голови, яка при владі. Як довго ваша країна може продовжувати зазнавати таких значних втрат? Коли ми говоримо про війну і про нашу боротьбу, ми повинні дивитись на людей і мінімізувати втрати максимально. До речі, тому... Да. Тобто йому задали конкретне питання. Як довго ти конкретно можеш продовжувати боротьбу? І він почав розводити демагогію. Дякую, красно, що не так, як з нашими журналістами, бо там взагалі насипав Володимир Зеленський 7 мішків гречаної вовни часто густо. Тут слава тобі, Господи, ми говоримо більш-менш конкретно, значить ми можемо, падлюки ми такі. Тим не менше, питання конкретно скільки. Да, не хочу робити і я поганих прогнозів скільки. Але, скажімо так, рахуючи дух українського народу, ми тим не менше вистоїмо. І ми будемо самі не в курсі, що так можна вистояти. Демократія, а українське суспільство демократичне,
воно справді готове до тривалої боротьби. Згадайте, як занесло тих самих елінів після зустрічі з персами. Давайте я візьму цю історію. Ну, тобто демократія довго пам'ятає свої перемоги і свої поразки. От що, а тут у нас пам'ять хороша. Ні дать, ні взять. І це не тільки наш мінус, який часом проступає, це також і наш плюс. Тому якраз я вважаю, що наша пам'ять змусить нас стояти, навіть в тих ситуаціях, коли стояти фактично неможливо. Тому так Україна вистоїть років 10, плюс-мінус, може навіть 20. Рахуючи досвід УПА, ми можемо і так загалом-то. Ми цю всю історію також проходили з Росією. Так що так, витривалість України, вважайте, що доволі висока. Хоча тут і зараз, можливо, не всі українці з цим згодні. Але, знову ж таки, я зараз просто говорю про дух народу, на якого я робила поправку ще тоді, коли ходила на російський сегмент Ютубу. Я якраз пам'ятала про дух народу. І зараз я можу сказати, що дух народу вистоїть. Дух народу має доволі таки високий рівень стійкості. Попри те, що сама система не може бути настільки стійкою. Дух народу це все підгонить. Громадяни, західні партнери. Ви не переживайте. Тому інвестуйте в дух українського народу. Це все, що я можу вам сказати. Максимально. До речі, тому різниця між вбитими і пораненими у нас з росіянами дуже велика. Якщо у нас один вбитий на 6-8 поранених, то у них кожен третій, кожен другий. Тобто це говорить про те, що вони... Да, це говорить про те, що ми переважно захищаємося, а вони переважно нападають зараз. Плюс підготовка російського війська така собі. У нас вона все ж таки вища. В тих бригадах, принаймні окремих, які стараються підтягувати себе під стандарти НАТО. Тобто в окремих сегментах Українського фронту підготовка воїнів доволі таки висока, і звісно, що вони можуть витримати енну кількість набігів російського війська. Да, ми це все проходили, да, не раз. Ви не переживайте. Але тим не менше, тобто ми розуміємо свого ворога. Це не добре, не погано, але це допомагає нам зберігати стійкість в тому числі. Але це не привід розвивати демагогію. Не борються за виживання своєї людини, вони залишають його на полі бою. І тому я не можу цей процес порівнювати, скільки ще ми можемо. Це залежить передусім від морального духу військових, це залежить від морального духу народу, який працює, щоб у військових були гроші заробітної плати, і це залежить від єдності між військовими і цивільними в Україні, і це залежить від єдності Заходу. Тобто це велике таке об'єднання. І ми можемо боротись до перемоги, але якщо тільки всі ці елементи будуть працювати. І тому... Да, і тому Володимир Зеленський в ці всі задачі явно прикраса. Тобто всі мають працювати, щоб він чим буде займатися в цей момент, я таки не зрозуміла. Тобто відчасти згодно, як ви зрозуміли, але тільки сильно відчасти. І тому саме на це треба дивитись. Це головні фактори. Ви відступаєте з кількох сіл на півночі та сході, і дехто вказує на те, що російський наступ на Харків є питанням часу. Чи ви хвилюєтеся втратити друге за населенням місто? Росія дійсно почала прорив на Харків. Її ціль була окупація міста, в якому живе 1,5 мільйона людей. Це дійсно велике місто, дуже велике. І дивіться, 1,5 мільйона навіть в той час, коли дуже близько кордон з Росією і долітають бомби, як я казав, і навіть артилерія. Да.
З Харковом, звісно, обняти і плакати. Чесно. Проморгати Харків по другому кругу, це треба вміти, я вам скажу. Ну, тобто це взагалі повний абзац в Харкові, і це ми ще не дійшли, так би мовити, до фінальної стадії. Ну, тобто так, я вважаю, що якщо дати Росії повну волю, от зараз буде тема «А що, якщо?», якщо дати Росії повну волю, то Росія зможе продавити Харків, вона, напевно, зможе продавити Донецьк, і, можливо, вона, правда, спробує дійти до Києва і захопити Київ. Знову ж таки, пробігала чутка українським інтернетом на цю тему. Ну, тобто Росія, правда, це зможе зробити, якщо світла сторона західної та української політики займе пасивну позу. То так, це можливо. Моя задача зробити так, щоб ви не стали в пасивну позу. Ну, тобто так, у нас все погано, у нас президент, ну самі бачите, який. Досить таки гарний. Толку з нього нуль. Але тим не менше, все ж таки ми маємо з цим щось робити. Захід, напевне, все, що може, це намагатися більше довіряти Україні, хоча я розумію, що не з нашою політичною ситуацією треба більше довіряти Україні. Я це розумію, що ми політично не готові. Я не буду розповідати байки, що ми готові. Ні, ми політично не готові. У нас корупція цвіте і пахне. Ну, тобто у нас суд досі судить так, як йому подобається. Це однозначно неправильно, так однозначно не може бути. Ну, тобто, що ще у нас ручне управління, це також далеко нас не характеризує з кращого боку. У нас подекуди відверте свавілля на місцях, це тому, що, знову ж таки, в центрі у нас повний ах, яка хороша ситуація у нас там, ну, тобто, там люди повністю да, ви і там люди, звісно, що я можу вам сказати. І це все, звісно, не сприяє допомозі фронту як такому. Ну, тобто, знову ж таки, західні партнери робіть ставки, як я казала, згідно мого бачення ситуації. Рік-два це буде ситуація повної невизначеності, але, так би мовити, ступінь витривалості в демократії значно вищий. Тому, звісно, це не буде інвестиція із одного року на інший рік, із одного десятиліття на друге десятиліття. Отакий от така довга інвестиція в Україну може бути, особливо воєнна інвестиція нас зараз цікавить. Ну, тобто при певній підтримці Заходу війська України вистоять. Плюс нам потрібно розвивати технології, частково західні країни нам допомагають розвивати наші ж технології. Мені сумно, що держава Україна робить для цього мало, це правда, я не можу сказати, що це не так. Ні, це так, але тим не менше, знову ж таки, на довгу перспективу у нас є певний запас міцності. Не в останню чергу на дусі власного народу, але, знову ж таки, не забувайте, що Україна – це все ж таки демократія, коса крива підперезана. Тобто у нас є свобода думки, хоч влада намагається її всіляко прищемити. І у нас є місцеві придумкуваті люди, і місцевим придумкуватим людям треба давати більшу свободу волі, ну, як мінімум, фінансову підтримку, щоб вони могли більше придумувати те, як дістати ворога, і так ми передавимо Росію в перспективі. Що я можу сказати, оці прогнози Давида Краби. Але ми зупинили цей наступ. І їх наступ провалився. І це факт. Вони зайшли, максимальна була точка поглиблення їх. Так, щоб я не лаялася.
Двоє, щоб не лаяли, тому що ми їх зупинили так, методом розтяжки фронту, між іншим. Ми ж ніде не намалювали зайвих солдат, ми просто тупо розтягнули фронт. І це також можна розказати про те, що це говорить про стійкість української армії. Тобто навіть з розтягнутим фронтом, навіть з розтягнутими силами, що робити категорично не треба. Це я знаю, так би мовити, як і історик, як людина, яка дотична до військової історії, слідкує за цими всіма фокусами на полі бою минулих часів. Тим не менше, цей фокус актуальний і зараз, в наш час. Тобто навіть розтягнувши фронт, що робити не можна, ми зупинили ворога. Тобто коефіцієнт корисної дії української армії в рази вищий, ніж у Росії. Значить, ставку все ж таки варто робити на нас, а не на Росію. Скажу так. Так, ситуація погана, так ми зупинили, розтягнувши фронт. Так. Кордону 10 кілометрів. Ми їх зупинили. Біля 20 тисяч людей їх загинуло. Це їм коштували ці села. Так, села, вони в цій сірій зоні. Сіра зона не тому, що ми визначили, що вона сіра або росіяни. Ні, вона просто обстрілювалась і там люди були. Кошмар пояснення сірої зони. І там люди були вивезені заздалегідь. Я не бачу успіху в цій операції. І коли у нас будуть укомплектовані резерви, ми відновимо положення. I want to take your mind back, if I may, to a moment I remember very keenly. It was when you visited the UK. Я хочу повернути ваші думки назад до миті, яка гостро врізалася мені у пам'ять, коли ви відвідували Британію торік у лютому і виголошували промову в британському парламенті на цій самій вулиці. Я був там як репортер, а ви показали аудиторії шолом пілота-винищувача, коли просили допомоги у Британії та Європі з літаками. Минуло 18 місяців. Чи та обіцянка виконана? Літаків ще нема. І відповідь в моїй... Да, літаків нема і висновків також нема. Я про це говорила на минулому розборі, не буду зупинятися. Мої ці відповіді... Вас підвели? Мене, я думаю, не мене. Себе підвели. Вони... Тобто себе підвели. Тобто Володимир Зеленський хоче, щоб я розгорнула знову по новій програмі. У F-16 є свої технологічні вимоги, в які наша українська влада навіть не заглядала. І про злітно-посадкові смуги, які мають бути ідеально рівними. І про ППО, і про ангари. Тобто західні партнери нам дають F-16, вони гіпотетично нам дають F-16, не забувайте про це. Гіпотетично вони нам їх дають під інфраструктуру, під пілотів. Тобто не можна дати F-16 як цяцю і балуйтеся з F-16. Тому що у нас саме така світла думка гуляє українським ютубом, що дайте нам F-16. Як не знаю, як кого. Ніби це F-16 і взагалі паперовий. Дайте. Вони б раді дати. Тобто безліч країн підтвердили свою готовність дати Україні F-16. Україна палець об палець вдарила, щоб створити інфраструктуру для F-16. Все, що зробила Україна, це послала пілотів. І підготовча програма досі триває. Там ходять різні чутки, я вже не буду в це заглиблюватися. Просто мене більше цікавить технічна сторона. От, наприклад, дадуть Україні F-16 уже з кінцями. Де вони сядуть? Це бойові винищувачі. Їх не друкують на 3D-принтері. Не дивлячись на те, що цей літак уже по-хорошому себе відлітав, тим не менше він дорог як пам'ять західному світу. Ми це усвідомлюємо чи ні? От я не бачу, щоб навіть наш український Ютуб це усвідомлював.
Там не прибігає мисля, там тільки одна мисля – дайте і все. Я ж кажу, як іграшку дайте, як щось таке паперове, не знаю, або дерев'яне, або пластикове, дайте. Ну це ж вам не іграшка Лего, там, можливо, до цієї іграшки є свої іграшки, які мають бути зроблені. Про це взагалі в курсі Володимир Зеленський, його другий раз питають це питання. А по-хорошому взагалі, напевно, в 100-й раз, тому що вже йде 2,5 роки війни. Уже ж не раз його питали це питання. Я бачу в лоб, що по все єдине. Знаєте, ну класний аналіз від Володимира Зеленського. Тебе підвели. Вони авторитетні лідери країни. Вони, розуміючи, що ці крила зараз потрібні, щоб на цих крилах ми могли зберегти людей і завдяки цим крилам розблокувати небо. І якщо рік, 1,5 року, 18 місяців літаки все ніяк не долітають, то вони підводять передусім себе. Да, знову ж таки, тому що у нас одна політика – дай, дай, дай. А документи, які вдаються до цього літака, ви читали, ви відкривали їх? Ну це капець. Ну, я маю на увазі саме політичні документи, політичне виконання. Я не сумніваюся, що наші хлопці з технічної точки зору там і припаяються, що треба і не треба. Тобто зроблять їм ще таке абарець, що всі залюбуються. Але політики мають дивитися на політичну складову питання. Вони дивляться, що вони демагогію розвозять ля тополя, особливо під час війни. Ну, це просто пасивна форма злочину, як на мене. Не можна так робити. Себе щодо їхнього авторитету. А це в цій відповіді і відповідь на питання, коли ви кажете, так а скільки потрібно часу, щоб відновити справедливість? Скільки потрібно часу, щоб перемогти? Скільки потрібно часу, щоб вистояти? Ось вам і відповідь. Як я і сказав, залежить. Да, я теж, як я сказала, перекладаєш відповідальність на західних партнерів. Це раз, не читаєш інструкції, це два. Ох, красота ти моя ясна. Від елементів. Так воїни, так народ, але й партнери. Всі повинні виконувати своє завдання. Знов-таки ми вдячні за все, що давали, але якщо ми разом боремось, то кожен повинен на своєму місці робити більше, ніж може. Elections are not possible in Ukraine at the moment because there's a war. Зараз в Україні неможливі вибори, бо триває війна. Ваш 5-річний термін повноважень сплив у травні. Якщо ця війна триватиме довгі роки, можливо, ще 10 років, чи ви і далі перебуватимете на посаді? Бо критики можуть сказати, що Україна не є демократією в такому разі. По-перше, ніхто не погодиться на війну, яка буде йти ще 10 років. Да, класна відповідь. Класна, шикарна. Ну, тобто у нас є план Б здати країну з потрохами. Або довгі роки. Це дуже складно. Світу складно, всім складно. І я думаю, що це неможливо, реально. Це перше. Друга історія, буде багато тоді жертв. І так багато, а буде ще в рази. Демагогія. Тобі задали конкретне питання, що твій срок сплив. Ти прикриваєшся, падло таке некрасиве, точніше дуже красиве, яке поводиться сильно негарно своїм повноваженням президента. Ти, по суті, не маєш права претендувати на посаду президента. Не всі глухі сліпі. Комусь муляє цей факт, мені, наприклад, що наш президент тільки волею Господа легітимний. Не треба так робити, як я зараз підказала. Ну, тобто, це взагалі ау у 21 столітті. І він тут починає казати, ні, ну війна ж не буде тривати довго. А якщо війна піде по моєму прогнозу, і що у нас 2 роки буде тільки ситуація коливатися, а потім, умовно кажучи, після 2 років ситуація піде на спад, але навіть коли ситуація піде на спад, і коли ми зрозуміємо, що інституції Росії
рушаться швидше, ніж наші інституції, які і так лежать стабільно. Того вони не рухаються, ну це я так іронізую. Тим не менше, коли ми побачимо, що Росія рушиться, нам все ще потрібно буде робити як державі енну кількість зусиль. Володимир Зеленський взагалі соображає трішки головою чи ні? Звісно, що потрібні вибори. Звісно, що війна в 21 столітті – це не відмазка узурповувати владу. Не розказуйте мені байки. У нас є всі важелі впливу в системі. Хотіли б ви їх шукати. А так ви їх навіть не шукали. І тому кажете, ой, а нельзя, а не можна. Серйозно. Політики, політтехнологи і просто політикани балаболи від природи. Серйозно ви мені оце кажете? Знайдіть важелі впливу. Якщо ви вже лізете в політику, то ви, напевно, лізете в політику за важелями впливу. І як ви їх знайдете, будучи такими невігласами і тупоголовими кротами, ви мені поясніть? Як ви це зробите? Як вас урахувати? Вас простіше вичеркнути к бісовій матері. І оцього чудіка також треба вичеркнути к бісовій матері, бо він не тягне, він як п'яте колесо до воза. Дуже цінний президент, завжди мріяла. Ну, тобто, головне, як узурповувати владу, то ми можемо, то ми вміємо. А як грамотно пояснити свої дії, то ні, не дождемося. Ми будемо оце зараз ялозити вилами по воді. Це не можна допустити. Це друге. Третє, я з задоволенням провів би вибори, якщо б це можна було. І якщо війна буде Знову ж таки, а ти шукав варіанти? Ти, бляха-муха, шукав варіанти? Чи ти навіть не шукав? Красота ти моя ясна, я ж бачу всі твої дешеві фінти. Мені ти голову не задуриш. Там довго треба старатися. У нас достатньо важелів впливу. Але ви їх не шукаєте, тому що ви і так узурпували владу, вам і так все добре. Я знаю ці фінти, не треба мені лапшу вішати на вухо. затягуватись. Ще раз кажу, ми зі свого боку будемо робити все, щоб вона не затягнулася. Але якщо вона буде затягуватись, треба буде знаходити те чи інше рішення. Я поки що не знаю, яке. Це складно, бо це зміни Конституції України. Якої нафіг Конституції України? Ти пробував дотримуватися Конституції України, президент, щоб я тут знову не лаялася. України. Конституцію не можна міняти в час війни. Проводити вибори в час воєнного стану. Да. Не можна. Отже ж, хто мені там розказував в українському ютубі, що ні, ну Володимир Зеленський юрист, да, він такий у нас юрист, я оце слухаю вашого, прости господи, юриста, в мене аж вуха вянуть від його знання юриспруденції. У вас багато таких, прости господи, юристів, пофігістів, прости господи, політиків, які ні чорта не тямлять в політиці, зовсім дупля не вигрібають. Куди ви мені їх в політику сунете? Щоб що? Щоб воно сиділо тут гарне і очима кліпало. В кращому випадку казав, ой, я жертва, а чого ти прийшов в політику жертвувати? Не можна. Несправедливість до того, що як можна проводити демократичні вибори в окопах, треба, щоб були спостерігачі. Ніякі спостерігачі в окопи не приїдуть. Далі у нас люди на окупованих територіях. Демагогія. Можна подумати, Володимиру Зеленському українські солдати сильно важать, да? От я прямо бачу, як вони йому болять. І вся країна взагалі-то бачить. Я зараз піднімаю тригерну тему. Коли що. Ну, тобто це страшна демагогія. І цьому не можна аплодувати. Не бачив він варіантів. Тицнути в Конституцію. Що він не міняв її під себе. Бо якщо він спробує, йому відірву все, що побачу. Якщо він тільки рипнеться зі своїми 5 менеджерами, чесне слово, я зроблю інформаційну полі такий рознос.
Буде він у мене літати, як остання шваль. Ну, це просто неймовірно. І половина українському ютубу цьому аплодує. Ну, це просто абзац. Саме натуральний. Даруйте за лайк, але я вже не витримую. Я вже починаю говорити по-народному на оцю всю ситуацію. Ну як це так? Він, напевно, Конституцію поміняє, а встати з пляжа і нафіг піти не варіант, ніде не пробігав, ні. У нас люди на окупованих територіях, значить, це вони не будуть голосувати. А інакше як вони будуть голосувати? Хто проконтролює цей процес? І у нас ще Да. А при Порошенку якось це було можливо. Були окуповані території при Порошенку. Ну ти ж якось став президентом. Красота ти моя ясна. Чого цю гру не можна обіграти другий раз? Ану поясни мені. більше 7 мільйонів за кордоном. Як забезпечити їм голосування? Тобто питання в тому, Та ти що? що люди Та ти що, йо-моє? Знову ж таки, а голосування за кордоном якраз це фігова справа. У нас, скільки я при пам'яті, так би мовити, як громадянин України, я завжди пам'ятаю голосування за кордоном. Чого це раптом має бути, так би мовити, складнощі у нас раптом виявляються в голосуванні за кордоном? Ну хіба що ти не малюєш складності у голосуванні за кордоном, там я вірю. Але фактичних складнощів там немає. Поки що ніде не передбачається. Така собі відмазка, як на мене. Це, як я казала вище, бажання 1000 можливостей, небажання 1000 причин. Всього-то-навсього. Просто не хоче. Не треба слухати його це ля-ля-тополя. Я його ля-ля-тополя це просто до короткої фрази вам зараз зіпну. Він просто не хоче. І все. люди, які борються на фронті за демократію, не будуть мати демократичного вибору тієї чи іншої людини. Знову ж таки демагогія. У нас взагалі, давайте я згадаю все ж таки Борислава Березу, уже напряму його згадаю без натяків, і його інтерв'ю із Сергієм Власенком, по-моєму, тобто людини з кола Юлії Тимошенко. Я розумію, що він йому друг, чесно. Я розумію, що там шикарна, напевно, історія, про яку я не знаю. Але коли ці двоє попали в кадр, я таке вислухала. Тобто в мене просто вуха зів'яли, скрутилися в трубочку, і лапшичка по них почала повільно спускатися. Що говорив Сергій Власенко? Борислав Березі, який оце так слухав. Да. Ой, ти прямо заливаєш класно. Да. Яку фігню молов Сергій Власенко? Те, що взагалі-то Януковича обрав народ. Говорить вам колишній парламентар. Що Януковича обрав народ. І державник йому вже це отак піддакує. Да. Це їх на перше інтерв'ю коли ще. Я знаю, що їх там було мінімум 2, може було 3, вже не слідкувала. Тож, у цьому першому інтерв'ю отаке говорить Сергій Власенко. Той йому киває, да. І Сергій Власенко далі насипає, тому що у нас ля-ля-тополя головна тема в українському ютубі. Він йому насипає далі. І каже, що взагалі-то повну відповідальність за Януковича, вгадайте, хто несе? Український народ. Він там половина відео насипає, що винен же ж український народ, що це привів Януковича, винен. Взагалі-то державник, якщо він був би державником, то він би, напевно, розумівся в державній системі, я так підозрюю. Він би мав би розуміти державну систему. Вже що, а карту Януковича він же ж, напевно, міг би осилити. Гіпотетично, теоретично, практично. Давайте розбиратися, а хто ж обрав Януковича? До того, як Янукович дійшов до виборчого процесу, напевне ж, Януковича обрала поперед себе еліта.
еліта і оперний балет. Його спочатку обрали. Так, коса крива, так, відверто кажучи, пострадянська номенклатура, так, є багато претензій до цієї еліти, але це еліта його обрала. Спочатку прем'єр-міністром, там він ще десь петляв. В основному він побув у нас прем'єр-міністром, а потім його стало штовхати вище. В основному доштовхалися. І так він потрапив безпосередньо на вибори уже. Ну, тобто, давайте так. Давайте тоді візьмемо і зробимо перерозподіл відповідальності. Тому що перш ніж Янукович безпосередньо дійшов до виборів, як таких, і виявився у бюлетні поставлений. Це про що нам оце говорить Володимир Зеленський, сам не второпає, що він мелить. То безпосередньо перед цим Януковича обрала еліта. І штовхнулася в бюлетні. Напевно, так. Тож, якщо у Володимира Зеленського якісь претензії до виборчого процесу в Україні, і він же ж б'є себе п'яткою в груди, що він у нас такий же ж народний потужний президент, не дать ні взять, то, напевне, він має перед собою отак от виборчу систему США, в якій він, як великий потужний лідер, да, розмріялась, да, напевне, що розбирається, да? Ні, звісно, він так розбирається, як Борислав Береза розбирається, а тут вони однакові. І обоє люблять ля-ля тополя влаштовувати. Справа в тому, що якщо ти прийшов в політику, щоб розібратися що до чого, то постав безпосередньо, так би мовити, вибори в країні на місцеві громади. Ну, на які є місцеві громади? От нехай місцеві громади оберуть з-поміж себе, так би мовити, спочатку кращого в районі, потім кращого в області, потім кращі в області будуть, так би мовити, виходити на праймеріс, і може ми все ж таки виділимо пару кандидатур на пост майбутнього президента України. Ну, як варіант. Ну, тому що нашому парламенту, даруйте, довіряти нельзя. От від слова зовсім нельзя. Український парламент по-хорошому себе скомпрометував. Це, знову ж таки, це те, про що я говорю. Політик іде в політику для того, щоб вирішувати чужі проблеми, а щоб не знаходити собі проблеми на свою хвору дубцю і хвору голову. Не плутайте, будь ласка. Не для того йдуть в політику, щоб звіздитися своєю голою дубцею. Не треба тут мені розповідати сказки. Ми в складній життєвій ситуації на рівні країни. У нас є тут хтось здатен вирішити проблеми країни, наприклад, з виборами. У нас фігова туча політиків, політологів і політтехнологів, які тупо ляпають язиками. І народ, частина з них слухає. От просто слухає, вони навіть не розуміють, що вони слухають. Тренування для мозку. Коли ви слухаєте, як людина це робить вам ля-ля тополя, от як відрізнити, людина говорить по суті чи просто лялякає. Спробуйте зробити, передати для себе оцю думку, яку ви прослухали від оратора, коротко. От просто перекажіть оцю його думку 2-3 реченнями. Тому я і виключаю половину цих ораторів, тому що я вже деяких вже бачу по тетлайнах, що вони нічого не знають. Я отак дивлюся на тетлайни і думаю, ну тебе нафіг. Ти все одно чешеш язиком. Ну я ж знаю, я ж користувач також українського ютубу, я ж знаю, що ти чешеш. Ну не треба. Ну, так само зараз оце чеше вам Володимир Зеленський. Точно так само. Просто візьміть і зіпніть його думку. Скоротіть максимально. От просто так, для себе по пам'яті. І ви будете завжди знати, перед вами людина, яка лялякає, чи людина, яка намагається вам донести якусь думку. Така моя рекомендація. Але у будь-якому випадку, якщо, я не хочу про це думати, а якщо війна буде затягуватися, у будь-якому випадку треба буде шукати інструмент. How does this war end?
And how soon could it do? Do you Як може завершитися ця війна? Як скоро? Чи маєте ви відновити територію України до кордонів, які мали до 2014 року, щоб бути впевненим, що це є фундаментом для миру? for peace? Так, запам'ятовуємо питання. Чи впевнені ви, що ви можете відновити територію? Це вже пішли дорослі питання. Зараз послухаємо, що він нам розкаже. Я вважаю, що якщо ми будемо об'єднані і будемо йти, наприклад, по формату саміту миру, ми можемо закінчити гарячу стадію війни. Ми можемо спробувати це зробити. Просто скажу коротко, який нафіг саміт миру. От хтось показав цяцю Володимиру Зеленському, а є у тебе саміт миру. От давай, це явно робота Єрмака над Володимиром Зеленським. Давайте ж у нас такий миротворець, давайте я впаяю саміт миру. І грайся, як дурник з тою цяцькою, скільки завгодно, поки він буде вирішувати дорослі питання. Ну це, тут просто no comments зараз буде, бо я буду сильно лаяти. Робити до кінця цього року. План буде готовий. План буде готовий у будь-якому випадку. Ми хочемо це зробити. Якщо він призведе до Какби да каби, плану в нас немає досі. Пройшов перший саміт миру, чим ти там займався, ти мені поясни. закінчення гарячої стадії війни, це буде дуже правильно і дуже сильно. Це залежить від нас, ми підготуємо план. Але план повинен бути об'єднаний з партнерами, це залежить і від їх бажання. Щоб ніхто не грався в свої ініціативи закінчення війни. Щоб ніхто не грався. І це буде залежати потім від партнерів, які будуть тиснути на Росію. Щоб Росія погодилась сідати і думати про закінчення війни. Це взагалі фігня на постному маслі. Чесно, я вам скажу, фігня на постному маслі, тому що точка опори – це ми, а не наші західні партнери. Західні партнери якраз допомагають. І журналіст не в останню чергу хоче від нього добитися, та як ж вам допомогти, крова мать. Ви мені просто скажіть, скільки буде тривати ця війна, як довго, які в тебе плани. Да, я зроблю англійські субтитри, сподіваюся, це допоможе британській стороні, бо це абзац. Тобто приготуйтеся до гри вдовгу. Все, що я можу сказати. І демократія має в рази вищу стійкість та витривалість, ніж тоталітарна ця держава Росія з нахилами до імперії. Добре, я закінчила думку. Значить, що треба відвоювати силою всі території. Я вважаю, що сила дипломатії може допомогти. Так, треба бути... Не допоможе сила дипломатії, коли ти ставиш питання таким гребаним чином. Я люблю дипломатію, я правда люблю дипломатію. Але зараз дипломатія в повному Ах, не знаю, я що сказати, дипломатія, дивлячись на твій саміт миру і на оцю всю твою мишину возню. Дипломатія в шокі. Як погано передати оцю всю ситуацію. Не можна так робити. Взагалі не можна. Треба бути сильними на полі бою. Бажано не відступати, бажано стояти, а ще бажаніше провести якісь кроки. Да, бажано окопатися. І бажано, щоб держава напружила свою дубцю і допомогла солдатам окопатися. Тому що просто ями і канави вже ж давно не рятують. Тобто нам потрібна серйозна фортифікація, навіть тимчасова. Нам потрібні доти і дзоти. Да, пофантазувала. Які послаблять Росію. Вона почне відступати, послаблять Росію на полі бою. Це просто дасть вам більш сильніші позиції за столом перемовин. Але це не значить, що треба повертати всі території виключно зброєю. Сила дипломатії, сила і перевага. Давайте я видихну. Знову ж таки, дипломатія та мають працювати паяно. Я не маю нічого проти. Тобто так само, як тиснуть військові, так само і тисне дипломатія.
Знаєте, що заважає військовим та дипломатії? Гадайте з 3 раз. Володимир Зеленський, якого поганим віником не виженеш. Який почне розвивати демагогію таку, що аж вуха в'януть. 200 відмазок, чому не можна зробити вибори. Та ти що, красота моя? Я мовчу. Увага всього світу, пушень Росію, тиснучи Росію, можна, я вважаю, можна домовитись про регулювання і дипломатичне. And would you personally І чи ви особисто розмовляли би з Росією, бо навіть з президентом Путіним, якщо доведеться, щоби спробувати завершити оцю гарячу фазу війни? Ми Запам'ятали питання. завжди казали, що ми бачимо, що на другому саміті миру, якщо буде готовий повністю план, і якщо Росія буде готова проговорювати цей план і домовлятись про закінчення війни згідно статуту ООН і вирішення всіх тих Коротше, не піде Росія на домовленості з Україною, бо там сильно багато якщо. Якщо піде, а з якого переляку вона піде? Ти мені поясни, президент України, прости мене, Господи. Чого це вона має піти? Як ти це обґрунтуєш, цю світлу думку? Ніяк. То якого дідька ти президент? які вони принесли, то ми будемо готові говорити разом з партнерами, з представниками Росії. І чи це буде Путін, або це буде не Путін, яка різниця? Давайте чесно. Якщо ми хочемо Добре, якщо це буде Путін, якщо не Путін, а у тебе ж, напевно, є план, да? Аж 2 рази, я так відчуваю, в тебе є план. Да? Ну, що значить за такі демагогічні, так би мовити, вислови? А раптом це буде не Путін. Ну, я також люблю фантастику. Що ти пропонуєш конкретно? А? Щоб це був не Путін. Нічого. Ну і навіщо тоді ляпати язиком? То мені пояснить. закінчити війну, і у нас є всі сили для цього, і якщо світ буде об'єднаний навколо України, ну що ж, ми будемо говорити. Да. А якщо не буде об'єднаний навколо України, тому що ти постараєшся, курва мать, а? Говорити з тими, хто в Росії все вирішує. I want to ask you about corruption in Ukraine. Хочу запитати вас про корупцію в Україні. Наприкінці травня екс-заступника голови Офісу президента звинуватили у незаконному збагаченні. У квітні ви звільнили голову Держспецзв'язку після звинувачень у корупції. Також за минулий рік голову Верховного суду звинуватили в отриманні хабаря. Корупція в Україні вийшла з-під контролю, чи не так? Да, запам'ятали це гарне питання. Ну, тобто цікавить британського журналіста корупція в Україні. І даруйте, я згодна з поганими прогнозами західних партнерів, тому що ми боремося з корупцією, ми, м'яко кажучи, ми тільки почали боротися з корупцією. Ну, тобто те, що корупцію висвітлюють ЗМІ, я це всіляко вітаю, але справа ж має дійти до суда. А у нас до суда справи доходять поки що погано. Ну, тобто потрібна доказова база, відверто кажучи. На збір доказової бази потрібен час. Цим мають займатися спеціальні органи. А вони у нас тасуються як карти в колоді для початку, і це ми ще не дійшли до суда. Далі у нас починається суд, самий продажний суд в світі. Ну добре, не самий продажний, ну такий собі середньої продажності. Погано у нас все з судами, вкрай погано. Що для цього робиться? Аж нічого. У нас судді цементуються, західні партнери це бачать, тому не треба розповідати їм сказки. Далі суд виносить своє саме паскудне рішення. Наш винуватець або відкупляється, або сидить вдома, або там іще, там, не знаю, заболіває вітрянкою і шмигом їде за кордон. Винуватий, не винуватий, це там прикордонників зовсім не цікаво.
І все, і нічого, і отак справи зливаються, деякі справи граються по 200 разів на дню, тобто граються роками, затягуються, по суті не вирішуються. Це не не судова система, не судове судочинство. І це навіть не розслідування. Тобто ми можемо сказати, що попри те, що журналісти стараються і викривають корупціонерів, це так, честь їм і хвала за це, але можете спитати того самого Бігуса, скільки разів кричить редакція Бігуса, допоки нарешті того клятого корупціонера влада не надумує раптом посадити. Тобто це ж не тому, що він там в чомусь винуватий, він може бути і 3 роки підряд винуватий, а деякі навіть і 5 років може бути винуватий, і тільки коли владі потрібно насправді, тільки тоді беруться за того чи іншого корупціонера, а не тому, що цей корупціонер винуватий. Тобто у нас по факту з точки зору самої державної системи, така собі боротьба з корупцією, знаєте? Щоб, не дай Бог, корупціонерів не образити. Тому зрозуміло, що західним лідерам важко довіряти Україні. І для того, щоб Україна виглядала гідно, напевно, треба детально розбиратися в державній системі України. Тому що я розумію, що деякі люди, правда, хороші на своєму місці. Журналісти, розслідувачі, правда, добре виконують свою роботу. Багато хто на українському Ютубі на них активно спирається, активно рекламує. Я це всіляко вітаю, але знову ж таки це тільки початок роботи боротьби з корупцією. Це ще не сама боротьба з корупцією, тому що нам потрібна державна система, судочинства, пошуку доказів – це раз, судова система – це 2, виконання наказань. Наказання і добре, нехай буде русизм. Це скільки це вже 3, напевно. І плюс у нас має бути система важелів та противаг, яка зведе на ніт. Це все саме бажання займатися корупцією. Тобто нам ще потрібні внутрішні системи важелів впливу для того, щоб створити такі умови, щоб у людини навіть мисля не пробігала взяти хабар, не дай Бог. Тому що мало лі, там, наприклад, камера його зафіксує, чи там, не знаю. Може навіть той, кому він дає хабаря, також буде з камерою. Тобто є у нас і такі ентузіазми, ентузіасти також всіляко вітаю, але тим не менше, має бути ряд системних рішень. Самих потуг журналістів-розслідувачів мало. От при всій моїй повазі і при всій моїй вболіванні за журналістів-розслідувачів мало. Це не та системна робота, яку вимагають від нас західні партнери. А ви ж не забувайте про те, що Росія робить нам активну антирекламу. Тобто у нас мало того, що в Україні бардак, так ще у нас є сусід поряд такий говорить, а в Україні бардак, а в Україні корупція, от в Росії все добре, всі як носили Путіну стабільно в конвертах, так і носять. А в Україні бардак, в Україні не зрозуміло, хто кому носить, отака Україна погана. Да, тобто є ще така гра, я також її не заперечую, але тим не менше. Україна має працювати перш за все зі своїми факапами, тоді в Росії буде менше, так би мовити, способів за нас вчепитися. Тобто, щоб не виступала Росія, працюйте над внутрішніми проблемами, а не кажіть про те, що Росія добре забалакалася. Ми просто боремось з корупцією. Ось і все. Ми просто боремось з корупцією. Чи ви достатньо серйозно? Да. Який він лаконік. Я скільки проговорила. А він прям капець такий борцом з корупцією. Серйозно боретеся? Я вважаю, що ми максимально, наскільки це можна в час війни робити, ми це робимо. У нас цю боротьбу видно. У нас є результат. Ми не закриваємо очі на це. У нас немає чужих, своїх, там все одно. Те, що деякі держави навчились говорити про корупцію в Україні і роблять все, щоб не показувати, що у них відбувається. І це, я вам скажу відверто, це викликає питання. Я вважаю, що те, що
Ми боремось, і це видно, це говорить про те, що ми поборемо це. Це говорить про те, що ми не закриваємо очі ні на які Ля-ля та поля, він не розуміє проблему очікувати. процеси. Це говорить про те, що виключень немає. Є помилки, є все. І не ідеальна система. Ми були системою Радянського Союзу довгі роки. А після цього у нас незалежність, відновлення незалежності, молода держава з наслідками, з тими самими колись партійними робітниками, які залишились тепер вже в незалежності України, але з наслідками від Радянського Союзу, тими самими звичками тощо. Так, все це залишилось. І повністю Да, ну тобто він повністю не розуміє теми питання зовсім. Знову ж таки, політика це в тому числі і системна робота. Це точно не його робота. відновити, повністю не відновити, а перезавантажити систему. Це дуже складно. Це процес. Але треба боротись. Треба боротись не за Да, ну не так, як Дон Кіхоти з вітряками, я сподіваюся. речі ні на що. І обов'язково буде високий результат. Запустили ми систему антикорупційних органів. У нас вона одна з найпотужніших і одна з найскладніших. Да, навіть я знаю по інформації з українського Ютубу, що так, там сама потужна система, яка лягла під Володимира Зеленського. Так, не вся, лише основні фігури, але для мене, знаєте, ну це така собі втіха. Знаючи нашу пострадянську систему, коли я начальник, ти дурак, ну тобто це та ще реклама антикорупційних органів. Якщо чесно, в Європі інституції ці працюють, вони інституції ці незалежні, і всі це бачать. І тому і бачать результат, тому що інституції незалежні. Я хочу спробувати зрозуміти від імені наших глядачів, як це бути лідером держави у часи війни. Що змушує вас йти вперед? Да, таке серйозне питання. Давайте послухаємо, розслабимося. I'm not sure that I'm some special man or something like this. Yeah, really. Не певен, що я якийсь особливий чи щось таке. Справді, думаю, в мене були дуже хороші батьки. Were good parents. And they've been very tough. Вони були дуже суворими, іноді суворими зі мною. Strict, sometimes, yes. Yes. Я ходив до школи, як багато різних звичайних дітей. Like a lot of different ordinary children, but I had to study a lot, to read, write books. Але я мусив багато вчитися, читати правильні книжки. And to have, I think, values of І мати цінності звичайних нормальних людей. people. Yes, and Це в першу I чергу. think that is the first. It's this. The second, I'm very thankful to my parents that they gave me education. По-друге, я дуже вдячний своїм батькам за те, що вони дали мені освіту в юридичному університеті. Це було складно, тому що ми жили незаможно. Ми були дуже простою родиною. Мій батько науковець, а мати інженер. She's an engineer, but in 90s it was difficult period. Але в 90-ті був важкий період. Такі родини були небагатими. Ти мусив працювати. Тож я вчився працювати, вчитися і працювати. To work, to study, to work, and I think that І думаю, це дало мені такі риси. such traits to be honest, to love my country, love family. Бути чесним, любити свою країну, свою сім'ю. Я вважаю, що я дуже відповідальний. Я не можу погано виконувати свою роботу. I can't do my work badly. У всіх нас є межі, ми всі люди. Чи могли б ви дійти до тієї точки, де вже не зможете продовжувати у якості президента? Так, я думаю так, як усі, бо ми просто люди. Just people. Ви могли б дійти до Да, ну, коротше, розслабилися. Сильно загальні питання, сильно такі вже. Ну, я розумію, напевно,
Стомився журналіст, і я втомилася. То треба буде передати повноваження комусь іншому. Так, звісно, Наступного року, у наступні кілька років, після війни. тож ви продовжуєте. Да. А якщо війна затягнеться по самому найгіршому сценарію, промовчимо про цю тему. Продовжуватимете. Так, ми завершимо її. Я казав вам, що хвилююся. Ви відчуваєте відповідальність? Так, саме тому ми маємо завершити. Да, я не відчуваю, що хтось відчуває відповідальність. Це. We have to finish with it. Ви працюватимете, допоки війна не завершиться? We have to finish with it. Ми маємо завершити її, і ми маємо покінчити з ним. Це дуже важливо для нашого народу і нашої держави. Покінчити з Володимиром Путіним. Так, Пане президенте, дякую за ваш час. дуже вам дякую. Дякую. Зараз я перейду. Ох, що вам сказати? Старався британський журналіст, правда, старався. Не скажу, що старався Володимир Зеленський, але вже як є. Хочу сказати, що я продовжую далі аналізувати інтерв'ю Володимира Зеленського, тому що я розумію, що моє бачення, принаймні, на інтерв'ю Володимира Зеленського дещо унікальне. Сподіваюся, воно вам сподобається. Я стараюсь, так би мовити, не просто розвозити демагогію, говорити ля-ля тополя, як я часто говорила в цьому відео. Я стараюсь аргументувати. Говорю я по-своєму, викладаю думку по-своєму, але тим і цінний унікальний контент, якого, на жаль, не цінують поки що в українському Ютубі, тому що у нас поки що колективізм, він все ще переважає, хоча окремі індивідуальності все ж таки намагаються пробитися. Я вас також бачу, я також за вас всіляко вболіваю. Добре, на цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій ютуб канал, підтримуйте ЗСУ обов'язково. Люблю, цілую, бувайте, па-па!